Друзі, вітаємо, дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі дві години в цій студії для вас працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Путін – нелегітимний, а режим в Росії – диктаторський. Відповідну резолюцію схвалила Парламентська асамблея Ради Європи. Мова йде про визнання незаконними прийнятих 3 роки тому правок до російського законодавства, які дозволяють Путіну очолювати країну до 2036 року. Парія закликала держави-члени Ради Європи припинити всі контакти із Москвою за винятком гуманітарних. Асамблея також вказала на російську агресію проти України, яка як доказ того, що диктаторські режими становлять загрозу міжнародному миру та безпеці. Рішення підтримали 43 країни. Асамблея закликала держави-члени статуту Міжнародного кримінального суду заарештувати Путіна, коли той потрапить під їхню юрисдикцію на підставі ордеру на арешт. Розбиратися із наслідками такого рішення будемо з Олександром Павліченком, виконавчим директором Української гельсінської спілки з прав людини. Вітаємо, пане Олександре, дякую, що приєднались. І насправді, ну, ми розуміємо, що це рекомендація, в першу чергу, утім, уявімо, от ми бачимо зараз, воєнний злочинець Путін вже починав готуватися до свого 5-го терміну на посаді президента Росії. Передвиборча кампанія офіційно ще не розпочалася, утім, ну, скажімо так, ознаки ми вже можемо бачити. Загалом, наскільки реально, от, наприклад, ми розуміємо, що він виграє, так, ось це дійство, яке вони називають виборами. Утім, наскільки реально от визнати це рішення нелегітимним і не сприймати з точки зору, там, наприклад, Ради Європи, Європейського Союзу, його як законного президента Росії? Рада Європи – це є політико-правовий інститут, власне, який складається з 46 держав-членів, і рішення, які ухвалюються на рівні парламентської асамблеї Ради Європи, вони є політичними, і фактично це є політичний заклик до держав-учасниць цієї організації. Нагадаю, це 46 держав-членів. І так само от Рада Європи слідкує за стандартами дотримання демократичних норм, в тому числі і в питанні проведення виборів. Як правило, Рада Європи організовує і моніторинговий процес за здійсненням всіх видів виборів, тобто це і парламентські, і президентські, і на місцевому рівні, і делегації, відповідно, Конгресу місцевого, регіональних влад Ради Європи чи парламентської асамблеї беруть участь в спостереженні за цими виборами, затверджуючи якість і стандарти, що ці вибори справді є демократичними, відповідають власне тій задачі, для з якою здійснюються вибори. І от заклик щодо того, що в Росії вже відбуваються процеси, які виходять за межі оцього демократичного стандарту, він є дуже важливим, тому що він стосується не лише держав-членів Ради Європи, це заклик до всіх держав світу. І, власне, це показник того, що відбувається монополізація влади і, відповідно, встановлення диктатури, і що було і зазначено в цьому якраз рішенні, затвердженому 43 голосами членів Парламентської асамблеї Ради Європи. І як свідчить практика, то за такими рішеннями мають наставати інші кроки. Зокрема, це і обмеження будь-яких контактів на рівні політичної діяльності, незалучення російських представників до фактично всіх майданчиків, де ухвалюються політичні, економічні рішення. Як на мене, це такий, знаєте, крок до визнання того, що Росія має перебувати під санкціями не лише економічними, але і політичними. От, тобто, якщо визнають нелегітимним режим Путіна, наприклад, так, після цих виборів навесні, які це матиме наслідки? Фактично, він не буде визнаватися, і він на сьогоднішній день вже не рокоподаваний, він не буде визнаватися як легітимний президент держави. Те ж саме, як відбувається з президентом Лукашенком. Вибори якого у 2020 році були визнані такими недійсними, сфальшованими. І фактично ці вибори Путіна будуть так само йти за таким же сценарієм, так би мовити, визнання чи невизнання, як сфальшовані. І відповідно статус його як легітимного президента буде підважений.
І тут буде питання про те, хто буде представляти тоді далі державу Росія на міжнародних майданчиках. Ну, але і питання відповідальності з іншого боку за ті дії, які вчиняє держава і безпосередньо керівництво держави в особі Путіна. Тому відповідальність, звичайно, має бути забезпечена і доведена в юридичному порядку. Разом з тим, на політичних майданчиках має відбуватися чітке розуміння того, що президент, який обраний в нелегітимний спосіб, а саме це зараз намагаються, скажімо, на рівні рішення парламентської асамблеї затвердити парламентарі держав-членів Ради Європи, визначити нелегітимний статус Путіна після участі в цьому раунді виборів як таких, які не відповідають демократичним стандартам. Вони зроблені зі змінами в Конституцію, які є нелегітимними і неконституційними, власне. І фактично вони затверджують авторитарний порядок управління в державі, яка ось сусідня з нами. Давайте приєднаємо до нашої розмови також Катерину Рашевську, юристку-експертку Регіонального центру прав людини. Пані Катерино, вітаємо вас. Власне, чи можна... Вітаємо. Чи можна почути вашу думку щодо того, яку силу матиме ось ця резолюція, яку схвалила Парламентська асамблея Ради Європи щодо Путіна, щодо його режиму, і які це матиме наслідки, які ми зможемо побачити найближчим часом і в подальшій перспективі? Щодо юридичної сили, загалом щодо резолюції, я абсолютно погоджуюся з міркуваннями мого колеги, який попередньо вам їх висвітлив. А щодо результатів, ви можете подивитися на результати попередніх резолюцій дуже подібного тексту, наприклад, минулорічної про визнання російського режиму терористичним. Наскільки це мало прямі наслідки, окрім політичних і там репутаційних для Російської Федерації, питання, на жаль, із відповіддю не позитивною для України. Що потрібно робити Україні? І як діяти у результаті проведення виборів, на жаль, вони все одно будуть так чи інакше проведені на окупованих територіях України, якщо ми їх не деокупуємо до того часу, то потрібно докласти всіх зусиль, щоб відповідне визнання було не лише на рівні Ради Європи. Зокрема, ми вже зараз можемо запрохати висновок Венеціанської комісії. Я нагадаю, що Венеціанська комісія – це структура Ради Європи, але вона створена частковою розширеною угодою. Тобто її фактично визнають і інші держави, які не є членами Ради Європи, а це вже більший бонус і плюс. І якщо вона надасть свої висновки, то буде набагато легше адвокатувати нелегітимність президента Путіна, а нелегітимними будуть не тільки сам президент, але й його рішення. Тобто, наприклад, такі досить технічні, як призначення послів, так, або ж там інші призначення і рішення щодо діяльності у середині міжнародних організацій. Там також у нас будуть проблеми із Путіним, який нелегітимний. І тому ми маємо розуміти, що, по-перше, з одного боку, це дає нам класний козир, бо Путін, який не тільки не може тиснути руку, а який фактично усунутий від виконання своїх повноважень, це добре для України, але з іншого боку, погодитися на це іншим державам також буде складніше. Я просто хочу як це відбувається. Президента обирають і надалі просто там через деякий час йому починають дзвонити інші глави держав, вітати його з тим чи іншим. От, власне, пані Катерино, давайте від того моменту можемо поговорити про те, якщо відбуваються вибори, вони вочевидь відбудуться в Росії, як би ми їх не називали, це волевиявлення, воно легітимне, нелегітимне, воно відбудеться. І зрозуміло, що якісь за традицією, те, що ви сказали, зазвичай, керівники країн починають на випередки телефонувати і вітати новообраного чи старообраного президента із новим призначенням, заходом на посаду. З часом прибувають делегації, які так само там, аби вшанувати, бо віддати там якісь певні, передають, от поправте мене, якщо не помиляюся. Взяти участь в інаугурації. Взяти участь в інаугурації. Їдуть потім, прибувають новопризначені посли, якщо такі є, вручають вірчі грамоти. От весь цей процес, ми можемо якось його спрогнозувати? Що може відбуватися в разі, якщо Путін знову прийде на посаду і, власне, ми маємо таку резолюцію? Тоді що?
Тоді ті держави, які дану резолюцію підтримали, вони мають не брати участь у всіх процесах, які вами озвучені. Однак, яким чином забезпечити підтримку відповідної резолюції, наприклад, на рівні Генеральної асамблеї, щоб потім держави глобального півдня не їздили до Російської Федерації і не брали участь у відповідних церемоніях, тут уже питання, де потрібно готуватися зараз, хоча вибори відбудуться в наступному році. Тобто це все залежить від наших дипломатичних зусиль. На жаль, світ не обмежується Радою Європи, і країнами, які до нас дружні, ми маємо про це відкрито говорити і здобути максимальну підтримку хоча б на рівні ширшому, аніж європейський, було б непогано до цього часу, до березня 2024 року. Загалом про вибори в Росії. От нещодавно воєнний злочинець Кадиров озвучив таку пропозицію, мовляв, давайте скасуємо вибори в Росії, допоки не завершиться так звана спеціальна воєнна операція. Мовляв, що ніхто, окрім Путіна, як він твердить, забезпечити успішний фінал для Росії не може. Загалом, пане Олександре, як вважаєте, Путіну ці вибори взагалі навесні, вони потрібні чи можуть таки вдатися до якихось дій для того, щоб їх там, наприклад, відтермінувати? Я думаю, що ці вибори відбудуться, тому що процеси вже запущені і, відповідно, вони носять ще й такий певний пропагандистський характер. Для Путіна важливо ствердження свого статусу на національному рівні, і тому це, мабуть, ну така політична гра, яка потребує постійного підживлення, і вибори саме є таким інструментом підживлення, накачування населення інформацією, пропагандою і знову цією, ну я би сказав, процес путінізації, ідеї рашизації в таких широких межах. І для них це такі процеси, які відбуваються, мабуть, уже, ну, будемо говорити, вважаються природніми. Те, що ми бачимо, наскільки воно хворе з боку і навіть не відповідає елементарним стандартам, не кажучи вже про демократичні устрої, але й про взагалі сучасний світ 21-го століття. Це повернення в середину 20-го століття, коли існували автократичні, авторитарні режими з усіма наслідками. І та, вибори ці відбудуться, і результат навіть, знаєте, можна навіть нам побитися об заклад, що він буде там в межах там 90-95%, навіть якщо не підуть голосувати, хоча досить велика кількість, мабуть, буде і зомбовано, мобілізована взяти участь в цих виборах в якості суб'єктів голосування. Але разом з тим це все, будемо говорити так, загальна картина того, що відбувається в Росії. І цей процес, якщо він не буде, якщо йому не буде завдано якогось удару ззовні або зміни ззовні, він не має шансів на якісь зміни. І рішення тієї ж самої парламентської асамблеї Ради Європи, яке відображає думку фактично тих депутатів, які проголосували, тобто тут навіть не можна говорити, що це позиція держав. І воно є рекомендаційним. Це, власне, політична декларація, яка, ну, суттєво не вплине на якісь події, які відбуваються в Росії, зокрема, на перебіг тих виборів. Ну, от якщо трошки розширити питання, от ми, зокрема, опосередковано торкнулися теми виборів, подекуди в російських, зокрема, теж медіа і в західних, бачимо інформацію, що Кремль розмірковує над тим, щоб висунути якогось технічного кандидата, який на публіку буде виступати проти війни на території України, і, мовляв, цей кандидат може набрати там близько 5%, Путін набере, наприклад, понад 90%, і це таким чином легітимізує продовження війни, адже, ну, Путін зможе сказати, дивіться, мою політику підтримує більшість. Утім, є певна колізія, якщо людина буде виступати проти війни, можна висунути, наприклад, звинувачення щодо дискредитації, там, не знаю, дії Збройних сил тощо. Взагалі, потрібен Кремлю такий кандидат опозиційний, чи будуть вони когось, ну, просто хоча б для легітимізації, для картинки висувати, ну, в лапках опозиційно? В будь-якому випадку опозиційні, або, вірніше так, інші кандидати будуть присутні. Справа в тім, що це будуть навіть не технічні кандидати, а маріонетки, якими будуть так само маніпулювати. І в Росії завжди створювалася така цікава система під час виборів, коли були там Зюганови, Жириновські, які начебто становили такий, скажімо,
опозиційний блок по відношенню до влади, хоч насправді вони були самі частиною тої всієї системи. І ця ситуація, думаю, що може технічно буде і виконана, але зараз на цьому етапі навіть сильно політтехнологічних зусиль там не потрібно для того, щоб досягти перемоги Путіну, оскільки вони повністю контролюють всі процеси підрахунку голосів, і можна вже сьогодні, скажімо так, скласти результат виборів, який буде задовільняти і підтверджувати перемогу Путіна, яка ще не відбулася, але вже вона буде виписана, і навіть записані будуть попередньо всі результати, може, за декілька днів. Як це було, до речі, у випадку з Білорусією, коли відповідно, що збурило населення, навіть не громадянське суспільство, а загалом суспільство Білорусі. Це був очевидний обман, коли менше половини відсотків, там до 25-30 набирав Лукашенко по дільницям, натомість малювався результат, що він набирав там по 80-90%. Тобто повністю переписувалися і фальшувалися всі дані. В Росії, я думаю, що буде і та ж сама технологія застосована, але й рівень підтримки, можливо, буде трохи вищий, ніж у Лукашенка, хоча ми цього не можемо дізнатися, оскільки там не працюватимуть ні нормальні екзит-поли і не буде ані якогось неупередженого, незалежного міжнародного контролю, яким, до речі, були би ті ж самі делегації Парламентської асамблеї Ради Європи, спостережної місії ОБСЄ, як це робилося в усіх випадках, скажімо, коли вибори відбувалися в Україні або ще в трошки демократичній Росії. Країн, яких дружніх до них, там, не знаю, Північної Кореї, з Ірану. З Еритреї, Кореї, і з Куби. Так, можуть приїхати, до речі, я не знаю. Думаю, що вони захочуть, так би мовити, як мінімум, скажімо, освятити це таким міжнародним контролем, який підтвердить результати того, що там відбувається. Але ціна цьому контролю і його неупередженості, і незалежності – це теж, так би мовити, питання, яке навіть не потребує обговорення. Давайте, щоб, власне, завершити тему резолюції. Пані Катю, запитання до вас. Уявімо, що вибори справді відбулися. І ці 43 країни, які, власне, підтримали це рішення, вони зобов'язаються на себе політично взяти цю відповідальність, наскільки я розумію, не юридично виконання цієї резолюції. Але я мало собі уявляю, щоб, наприклад, Угорщина, до речі, поправте, якщо її немає серед цих підписантів, серед тих, хто голосував, щоб Угорщина розірвала стосунки з Росією, де, вочевидь, після виборів знову місце керманича Кремля посяде Путін. Вони мають нести якусь відповідальність ці країни, окрім політичної та окрім такої репутаційної, якщо резолюція не буде дотримана? Дивіться, питання в тому, що організувати їм таку політичну відповідальність Рада Європи цілком може, використовуючи внутрішні інструменти того, як говорити із даними державами та їхніми представниками на рівні будь-якої з органів. Там призупинити членство ПАРЄ, або призупинити певні можливості голосувати з тих чи з інших питань і так далі. Тобто інструменти є такої політичної відповідальності. Не слід забувати про санкції, які можуть бути накладені іншими державами. І це вже інструмент економічної дипломатії. Однак, я вам скажу відверто, ми тут повинні розуміти, яких конкретно наслідків очікуємо від даного рішення, від невизнання президента Путіна легітимним очільником Російської Федерації. Якщо говорити там про розірвання відносин із Російською Федерацією, ні. Я впевнена, що навіть держави, які проголосують за дану резолюцію, розривати відносини з Російською Федерацією не будуть. І насправді, коли ми з точки зору міжнародного права подивимося, то президенти і держава як така, і дипломатичні відносини з державою, і далі президент, визнання легітимним режиму і визнання держави як такою – це все різні правові процеси. І тому одне до іншого приєднувати буде дуже важко. Тобто просувати саме таку візію, такий наратив і очікувати такої, для того, щоб не формувати зараз якийсь хибний запит у суспільства на те, що буде відбуватися, я просто скажу про це відверто. Однак, що можна очікувати і що би варто було очікувати? Це те, що держава із таким президентом не може повернутися у Раду Європи.
Європи. Держава з таким президентом нелегітимним не може бути вибрана до інших органів, інших міжнародних організацій. От, наприклад, ми зовсім нещодавно, на минулому тижні, вели баталії за Раду з прав людини і відмову для Російської Федерації бути там членом. І таке інше. Тобто, от ми маємо розуміти, що конкретно хочемо досягти відповідним рішенням. Бо оскільки президент Путін є нелегітимним президентом, то, як я вже згадувала попередньо, просто відкриваємо Конституцію, дивимося на його повноваження і розуміємо, де чітко, конкретно ми не маємо визнавати його рішень, якщо він нелегітимний. Пане Олександре, є що додати? Хотіла додати так. Щось так. Так, я хотів би трошки уточнити, що ми говоримо зараз не про позицію держав, тому що йдеться про парламентську асамблею Ради Європи, в якій присутні делегації від 46 держав-членів Ради Європи. Голосування відбулося в п'ятницю, коли вже було досить мало делегатів, і відповідно оця цифра 43 голоси – це 43 голоси депутатів. Нагадаю, що понад 300 депутатів загалом складають парламентську асамблею Ради Європи. Тобто, фактично, 250 не взяли участі в цьому голосуванні. Вони вже роз'їхались, вони залишили Страсбург в силу різних обставин. Це останній день, на який залишаються якби для незначних питань. Тут питання, чому саме ця резолюція важлива для України, була поставлена на останній день перебування в Страсбурзі депутатів від різних держав. Тому це теж певний такий знак, який ми повинні враховувати і казати не про те, що 43 держави підтримують цю резолюцію, а 43 депутати, які члени парламентської асамблеї Ради Європи, віддали голоси за цю резолюцію, враховуючи, що Україна має 12 голосів, відповідно, то решта додали свої ті, хто був. Тому тут давайте не обманюватися, а говорити так, як є. Тому тут потрібно, щоб це ще й на рівні Ради Європи звучало так, що воно мобілізувало більшість депутатів з парламентської асамблеї. Ну, як мінімум, там 150 плюс мало б бути. Будемо сподіватися, що резолюція лишається ж відкритою, правда? Резолюція, ні, резолюція прийнята, вона ухвалена, вона має свою силу і, відповідно, вона продовжує життя і працювати, і це політичний крок, який вимагатиме наступних. Але просто для того, щоб знаходитися в реальності, ми повинні оцінювати, так би мовити, всі нюанси ухвалення цього документу теж. Дякую. Дякую вам за пояснення. Давайте поговоримо про те, які безчинства продовжує чинити Росія, завдаючи ударів по українських містах. У найбільш кривавих інцидентах загинули десятки людей, понад 100 зазнали поранень. Так, у квітні 2022 окупанти вдарили по вокзалу Краматорська балістичною ракетою «Точка-У». 61 людина загинула, понад 120 були поранені. У липні ракетний удар по житловій забудові у Часовому Ярі на Донеччині убив 48 людей. У січні 2023-го російська крилата ракета зруйнувала цілу секцію багатоповерхівки в Дніпрі. Тоді загинули 46 мешканців. Найбільшим за кількістю жертв є бомбовий удар російських військ по драмтеатру в Маріуполі. За орієнтовними оцінками, там загинуло понад 300 містян, які переховувалися в підвалі від обстрілів. А 5 жовтня окупанти вдарили ракетою «Іскандер» по кафе-магазину в селі Гроза на Харківщині. Там убили більшість його мешканців – 59 осіб, серед яких дитина. Загалом, за даними ООН, з початку повномасштабної війни в Україні загинуло 9,5 тисяч мирних громадян. Ця цифра неповна, адже встановити кількість жертв на тимчасово окупованих територіях нині неможливо. Цинізму росіян немає межі. Це, власне, доводять заяви постпреда Росії в ООН Василя Небензі. Після теракту в Грозі він спробував виправдати ракетний удар по цивільному населенню. На засіданні Радбез ООН видав тираду, що в селі ховали, цитата, високопоставленого націоналіста. І всі загиблі – це чоловіки призовного віку, це спільники неонацистів. Долучимо до нашої розмови Дарину Кравчук, адвокатку. Вітаємо, пані Дарино. Вітаю вас. Я нашим глядачам, до слова, нагадаю, що ракету на своєрідне село Гроза у Харківській області навели двоє братів, колишні поліцейські, які почали співпрацювати з окупантами під час окупації цього населеного пункту. Саме вони передали інформацію про те, що похорон буде проходити саме, поминки будуть проходити саме в тому кафе. І от повертаючись до, насправді, заяви представника окупантів на Бензі, так? Тобто, давайте ще раз. Він офіційно під час свого виступу в ООН заявив, що Росія
Росія нанесла удар по цивільних громадянах, адже, як вважає Росія, вони є легітимною воєнною ціллю, адже вони, як він сказав, там посібники неонацистів, а ховали там військовослужбовця-націоналіста. Загалом, навіть якщо відійти від цієї риторики, націоналіст, неонацист тощо, просто там знаходилися цивільні, і це офіційно визнає представник Росії в ООН. Чи це є, ну, як це називається? Зізнання у злочині. Зізнання, да, офіційно, абсолютно, у тому, що це воєнний злочин, і на нього свідомо пішли окупанти. Які можуть бути наслідки у цієї заяви? Адже, ну, просто допоможіть розібратися. Варто сказати про те, що якщо ми говоримо воєнні злочини, тобто про порушення законів і звичаїв війни, ми говоримо про те, що дійсно в таких випадках, якщо на прикладі останнього такого страшного прикладу, про який ви щойно зазначали говорити, то це є саме вбивство цивільного населення. Якщо слухати відповідні заяви представників Росії в ООН, і якщо виходити, тому що вже є різні і зливалися в інтернет якісь списки і так далі. Якщо говорити про те, що вони визнають те, що вони розуміли, що там було цивільне населення, то звичайно, що такі дані повинні встановлюватися, взятися до уваги слідством і розцінюватися як те, що вони свідомо розуміли, що вони порушують закони звичаї війни і що вони чинять найважчий воєнний злочин. Проте я хочу сказати, що відповідно це дання і за нам встановити ці дані на основі однієї заяви, це складно. Це повинно встановити слідство, дослідивши, які передавалися керівництву, яке давало безпосередній наказ знити оцей удар. Ми повинні дослідити ті моменти, що саме мали, яку інформацію мали на момент ті керівники, які приймали безпосередньо такі рішення. Але я хочу сказати інше, що тут потрібно розділити, знову ж таки, юридичну і політичну відповідальність. На жаль, і саме на жаль, для того, щоб мати певні обставини, і для того, щоб потім побачити винних осіб на судних, потрібно багато часу. Такий процес, народний, що національний, потрібно слідчі дії, які займають не один і не два тижні, потрібно здійснити всі відповідні експертні дослідження і так далі. Але тут головне, поки тривають всі ці дослідження, як в національних правоохоронних органах, так і відповідно в Міжнародному центрі досліджень, який був створений проти тих злочинів, які чиняться на території України, дуже важливо не мовчати про ці порушення і говорити про них так само на політичному полі. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що ООН тут зреагували, що варто відзначити, і зразу відправили свою певну місію для встановлення певних фактів на місці. Потрібно зауважити те, що окремі міністерства закордонних справ, такі як Австрія і Чехія, викликали посла Російської Федерації про те, щоб надати про це пояснення. Потрібно сказати про те, що наразі, поки триває слідство в рамках юридичного процесу, потрібно максимально активно піднімати це питання на всіх рівнях. Не тільки на рівні ООН, тому що ми бачимо, що страшні катастрофи, як, наприклад, теракт на Каховський ГЕС, зібрали засідання скликання ООН, і по факту, давайте говорити відверто, це ні до яких наслідків правових не привело. Тому зараз важливо, знову ж таки, розслідувати на юридичному рівні, так як це робиться уже національними правоохоронними органами, Міжнародним центром досліджень доказів, який був створений відповідно, про що заявляли представники європейської спільноти. Так само місія ООН повинна дати свої належні висновки. І так само кожна країна повинна зрозуміти, що відбувається, яке глобальне порушення прав людини відбувається, і привертати до цього політичну увагу усіма можливими методами. Пані Катерина, ну от ми пам'ятаємо, для того, щоб видати ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду, вистачило, скажімо так, зізнання того ж Путіна на зустрічі з російською омбудсменкою справ дітей Львовою Беловою. Вони просто обговорили те, що дійсно вони, значить, як вони говорять, там вивозили українських дітей на територію Росії. Ця жінка, яка тепер є підозрюваною, подякувала там Путіну за те, що він надав їй змогу всиновити цю дитину. І цього було достатньо для того, щоб видати ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду.
суду. Тут є офіційне зазнання представника Російської Федерації в ООН про те, що вони нанесли удар по цивільному населенню. Він це не приховує. Чому цього недостатньо для того, щоб знову ж таки видати ще один, наприклад, ордер? Може, на якусь, не знаю, там, хто в них, керівник Генштабу, наприклад, тощо? Тут дозволю собі трішки з вами не погодитися. Однією заявою розмови Путіна з Льою Біловою 9 березня 2022 року її не би вистачило для того, щоб видати ордер на арешти, а якби це було саме так, то би ордери з'явилися набагато раніше. Тоді вагомим процесом, який підштовхнув Міжнародний кримінальний суд діяти саме так, був факт повернення дітей, які, власне, стали жертвами цих депортацій та примусових переміщень. І це були конкретні свідки конкретних міжнародних злочинів, і, зокрема, на основі їхньої інформації потім можна було ухвалити саме таке рішення досудовою палатою. Тому, очевидно, одних заяв їх недостатньо. Але у даному випадку, який відбувся в нас у Гризі, і загалом, що стосується невибіркових нападів Російської Федерації на цивільні саме об'єкти, на цивільне населення, то тут потрібно підкреслити, що Карім Хан іще в лютому цього року під час своєї зустрічі, під час свого виступу в Раді Європи, зазначив, що ось такі напади, вони є одним із пріоритетів для розслідування Міжнародним кримінальним судом. Ми маємо розуміти, що ресурси Міжнародного кримінального суду, вони не є необмеженими. Україна у статусі держави, яка не ратифікувала Римський статут, не є членом Міжнародного кримінального суду, не повинна очікувати від даної установи більше, аніж він може їй дати у такому статусі. Тому і така пріоритизація, це неправильно говорити, називати пріоритизацією, але менше з тим, ми будемо мати, ймовірно, ордери на арешт і окремі кейси, які стосуватимуться саме даного воєнного злочину. Тому тут перспективи позитивні. Що для цього потрібно? Не тільки одні заяви. Потрібно встановити чітко вертикаль осіб, які були долучені до вчинення даного діяння. Тому що конкретний там солдат, який запустив туди той чи інший снаряд, він не буде притягатися до відповідальності в Міжнародному кримінальному суді. Це має бути командир вищої ланки. І тому для того, щоб побудувати кейс в Міжнародному кримінальному суду, потрібен час. Тут я погоджуся з попередньою спікеркою, яка сказала про позитивні результати, яких вже вдалося досягнути по Грозі. Це те, що їм і Незалежна комісія ООН відвідала це місце, і моніторингова місія ООН відвідала це місце. Тобто доволі багато представників ООН на власні очі пересвідчилися, що саме це було. Це дозволить уникнути маніпуляції Російської Федерації. Ну і на бензі зі своєю заявою я би хотіла звернути увагу на те, що вона от досить чітко мені чомусь дає флешбек на ситуацію в Сребреніці, де відбувся геноцид, а не такий воєнний злочин, коли вони також там розстріляли чоловіків призовного віку. Ось це його наполягання на нацисти, що є мовою ворожнечі, те, що в нього є натяки на те, що там були чоловіки призовного віку, хоча це неправда, і моніторингова місія ООН це встановила. Там було 19 щонайменше жінок і одна дитина. Це з того, що вдалося ідентифікувати. Тобто це все нам дозволяє спробувати подивитися на дану ланку у злочинах Російської Федерації трошки під іншим кутом. Тому розслідування триває і очікувати можна позитивних результатів, однак не дуже швидко це буде робитися і одних заяв недостатньо. Дякуємо, пані Катерино, що допомагала розбиратися. Катерина Рашевська, юристка-експертка Регіонального центру з прав людини, долучалася до нашого ефіру. Дякуємо. Пане Олександре, як тоді можна використати найбільш ефективно це висловлювання російського представника Небензі? Власне, і оці його натяки, і ну чому натяки? Він відверто каже, що ми вдарили по націоналістичному осередку. Можливо, це вплине якось на кваліфікацію цього злочину з воєнного, наприклад, справді, можливо, на геноцид? Ми з вами розуміємо, що жертвами було цивільне населення, населення саме цього села Гроза. Але це має бути підтверджено ось за результатами роботи оцих міжнародних спостережних місій, зокрема цієї, яка була організована Організацією Об'єднаних Націй, експертна комісія. Та і от коли буде очевидна невідповідність між оцими заявами Небензі, які продовжує пропагувати і вибілювати оці дії Росії на міжнародному рівні, тоді це стане підставою для того, щоб і ставити питання про те,
чому дипломат на цьому рівні може говорити відверту неправду і заявляти, ось як казала пані Катерина, мовою ворожнечі про те, що ось вони виправдовують оці удари. Ну і, звичайно, має бути проведений весь слідчий процес з встановленням так званого ланцюжку команд, який має так само, але це не прерогатива цих моніторів, які приїхали в комісії від Організації Об'єднаних Націй, тому що вони не мають допуску до матеріалів кримінального провадження. Це передовсім задача, як швидко і ефективно, спільно, можливо, з тим же самими офіцерами, представниками Міжнародного кримінального суду, здійснити розслідування на національному рівні, щоб ця справа вже була зібраними доказами фактично вчинення воєнного злочину. Тому що зараз ми, так би мовити, маємо попередню кваліфікацію, і для нас це очевидно. Але це вимагає ґрунтовної юридичної, слідчої, розслідувальної роботи для того, щоб це все було якісно підготовлено. Може бути так, що ця попередня кваліфікація буде змінена? Я абсолютно не маю якихось підстав думати, що це був не воєнний злочин. Тобто це точно був воєнний злочин. Але будь-яку ситуацію потрібно належним чином довести. І знов-таки, ми зараз маємо цю гарячу ситуацію, ми йдемо за гарячими слідами, в нас іще живуть ці емоції від цього удару, це відбулося в вересні місяці. І 7 вересня. І ми слідкуємо за розвитком цих розслідувань, але насправді юридичні процеси, на жаль, тривалі, і рішення, які будуть підготовлені і вже, скажімо, оформлені в якості слідчих матеріалів, можуть з'явитися навіть не за місяці, а це може тривати і декілька років. Особливо, коли ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд. Тому тут нам потрібно запасатися і терпінням, і бажанням, ресурсами і волею довести це до логічного кінця і засудити тих злочинців, які вчинили цей воєнний злочин. Пане Олександре, хто має в такому разі сісти на лаву підсудних, власне, за цей злочин? Ну, це має вирішити суд передовсім. Дивіться, коли ми говоримо про національний рівень притягнення до відповідальності, на жаль, ми не маємо можливості притягати там, скажімо, найвище керівництво, але вже тих, хто безпосередньо керує там збройними підрозділами, військовими частинами, ті, хто віддавав наказ, вони підпадають. Ті, хто наводив, вони підпадають під юрисдикцію національної правоохоронної системи і судової, і відповідно вони будуть фігурувати в якості суб'єктів притягнення до відповідальності. Там, де Україна впирається в стіну неможливості притягнути до відповідальності вище керівництво, тут уже працює принцип передачі справи до, можливо, того ж самого Міжнародного кримінального суду, якщо не буде створена інша судова інституція, про яку ми говоримо, це суд з притягнення за відповідальність до відповідальності за злочин агресії. Ну, але це поки що навіть не розглядається як така реальна модель, яка буде ось там найближчий час затверджена. Але це теж може бути. Тому оці епізоди, такі найбільш криваві сторінки і епізоди війни, і гроза є одним з таких епізодів, вони обов'язково мають слугувати злочином, доведення злочину з боку Росії. І це злочин агресії, і злочини, які кваліфікуються як воєнні злочини, відповідно, в своїй сукупності, так як ті ж самі нацисти були засуджені і за вчинення, те, що було названо пізніше, скажімо, геноцид по відношенню до населення єврейської національності, ромської національності, інших груп населення. Але це за сукупністю всіх злочинів вони були засуджені і притягнуті до відповідальності. От одним із таких епізодів очевидного тяжкого воєнного злочину
який має слугувати оцією доказовою базою для притягнення до відповідальності і за злочин агресії в тому числі, і є злочин, вчинений в селі Гроза. Тому сумнівів в тому, що буде доведено, скажімо так, кваліфікацію, яка заявлена попередня, це воєнний злочин. Ну, це не може бути злочин геноциду, це воєнний злочин, це дуже чітко він падає під 8 статтю Римського статуту. Там є декілька навіть позицій, які можуть бути кваліфіковані, якщо ми йдемо за кваліфікацію Римського статуту, але це вже робота Міжнародного кримінального суду, тому що ми оперуємо лише 438 статтею Кримінального кодексу. Словом, ми будемо сподіватися, що подібні криваві сторінки, вони, їх буде менше, але всі винні у них будуть покарані за кожну сторінку, за кожен рядок, за кожну літеру. Принагідно, наше співчуття родинам загиблих і їхнім близьким. Дякуємо. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, був сьогодні з нами в студії. Надзвичайно вдячні, що ви завітали до нас. Ну і ця ситуація знову продемонструвала, що Рада безпеки ООН в глухому куті щодо агресії. Організація недієздатна, про таке, принаймні, заявив президент Володимир Зеленський і запропонував своє бачення реформування ООН. Каже, потрібно оновити правила застосування вето в Радбезі, те, що може стати ключовою реформою і повернути сили статуту Організації Об'єднаних Націй. І наділити Генасамблею ООН усіх членів колективно реальною можливістю долати заборони. Рада безпеки зараз взагалі не здатна зупиняти агресії та реально повертати мир через застарілу систему вето, коли немає жодного обмеження для зловживання агресором правом вето. Це треба змінювати і взагалі треба давати більше прав і можливостей ООН усім націям, які поважають інші нації та мир. Я впевнений, світ підтримує таку нашу українську позицію. Пані Дарина, ну неодноразово вже президент України, зокрема, і не лише він, і його колеги, і політики європейські, зокрема, західні, говорили про необхідність реорганізації Організації Об'єднаних Націй. Бачимо, що поки, окрім слів, цей процес не зрушив з місця, конкретного плану поки ні в кого немає, його не розробляють в публічній площині, принаймні. І от коли повертатися до заяви Небензі, так, він коли про це все розповідав, абсолютно ніхто не намагався там якимось чином його там, не знаю, ну там не перервати, не виправити, не якимось чином опанувати йому. Тобто, ну всі ніби вже звикли до того, що Росія є членом не лише Організації Об'єднаних Націй, а Радбезу, вона коїть безчинства, і ніби все таки має бути. От що, не знаю, з юридичної точки зору, так, ну що ще, скажімо, у чому ще треба зізнатися представникам Росії, окрім вбивства десятків мирних мешканців, зараз для того, щоб ну, цей процес реформування він міг бути запущений. І хто може його і має ініціювати? Ви знаєте, дуже складне питання, на яке можна дати ряд відповідей насправді. Я би хотіла почати з того, що зараз дуже багато, дуже актуально обговорюється різними представниками і політичної, і юридичної спільноти в Україні. Це те, чи взагалі законно займає Росія своє місце в Радбезі ООН. І ви знаєте, дуже цікаво розібратися в цьому питанні, тому що Росія заявляє про те, що вона є правонаступником Радянського Союзу. Статут ООН станом на сьогодні в учасниках Радбезу ООН передбачає ще Радянський Союз. Якщо почати вивчати це питання глобально, і я як юрист, мені було цікаво, і я розібралася абсолютно з усіма нормами, починаючи від моменту, коли про це почало йтися, да, з 90-го року взагалі. У нас є дуже цікавий і важливий, це Віденська конвенція про правонаступництво держав у договорах. Тобто, відповідно до цієї Віденської конвенції, регулюється питання, зокрема, такого чину, як чи могла Росія бути правонаступником Радянської соціалістичної республіки. Відповідно, якщо ми дивимося на ці питання, варто однозначно сказати, що ця конвенція говорить нам про те, що мало того, що Росія повідомила, висловила своє одностороннє бажання бути правонаступником Радянського Союзу в Радбезі ООН. Чітко є стаття 9 і стаття 19 цієї Віденської конвенції, які говорять про те,
що нова держава, тобто правонаступник, повинен підписати і ратифікувати ті документи, на підставі яких діє певна організація, певні договори, в які вона заходить як правонаступник. Давайте подивимося на перший, самий основний момент. Росія не ратифікувала статут ООН. Тобто станом на сьогодні вони називають себе постійним членом, вони накладають вето, вони приймають рішення уже протягом 30 років. І відповідно безпідставно. Чи були правові порушення того, що Росія опинилася в постійних радбезу ООН? Однозначно так. Вони були. Що робити з цим на сьогодні? Для цього є певні правові механізми, я скажу, але є й певні політичні механізми. Які правові механізми можуть бути? Це може бути відповідно звернення Генасамблеї ООН. За зверненням Генасамблеї Міжнародний суд повинен видати рекомендаційне рішення, такий висновок стосовно того, чи законно взагалі Росія перебуває там. Але чи зроблять вони це? Я думаю, що ні, тому що на це недостатньо політичної волі. І ми бачимо навіть представники Америки, зокрема представники президента Байдена, заявили про те, що на сьогодні немає шляхів вивести Росію з постійних членів Радбезу ООН. Таким чином ми стикаємося з унікальною взагалі ситуацією, коли Росія не має задніх правових підстав, сидить там 30 років і тільки зараз, коли вони вже не знахабніли і дозволили собі чинити отакі безкарства, весь світ задається питанням, як вони там опинилися. Чому ми 30 років мовчали? Чому весь світ 30 років мовчав? Чому ми давали можливість накладати вето? Чому ми давали можливість голосувати цій країні, в цій організації? Дуже відкрите політичне питання. Абсолютно погоджуюся, так, пані Дарина. Так, будь ласка, продовжуйте. Стосовно того, зокрема, що сьогодні ми можемо зробити, то відповідно давайте говорити про дієві механізми. Не хочеться обманювати, всім хочеться слухати чудові перспективи, але, на жаль, все не виглядає не настільки радужно. Якщо ми читаємо статут ООН, то ми бачимо певні моменти, що процедури вивести зі складу постійних членів, питання про те, як там той член опинився, ми вже поговорили, да? Вивести зі складу постійних членів якусь країну немає. Процедуру змінити вето офіційно юридичної процедури немає. І я про це говорила в минулих ефірах, що яке таке рішення Росія знову проветує і відповідно накладе на це заборону. Мені здається, що сьогодні потрібно говорити про дієві механізми. Перше, що потрібно зробити негайно. Є стаття статуту ООН, яка передбачає можливість заборонити Росії голосувати щодо тих питань, які стосуються України. Ця стаття звучить таким чином, що постійний член Радбезу ООН може обмежитися в праві голосувати, якщо йдеться про певну країну, з яким такий член ООН перебуває в прямому конфлікті. Станом на сьогодні вже позиції про те, є резолюції Генасамблеї ООН, є вже встановлені факти про те, що прямий конфлікт є. Але одне питання, яке теж, мені здається, має політичне забарвлення. Чому піднімається питання про те, чи має право Росія голосувати щодо питань України після того, як вона проголосувала певне питання? Всі задаються цим, коли Росія ветує, всі, ой, а вона має право? Давайте застосовувати цю статтю, вона нам вже зараз дає певний механізм. Розумію, пані Дарино, розумію. Будемо до цієї теми ще повертатися. Розумію, що це може бути виходом для того, щоб подолати от якраз цю безвихідь, яка на перший погляд якраз пов'язана з тим, що Росія досі має право вето, як такої процедури позбавити його немає на даний момент. Дякую, що допомагала розбиратися сьогодні, пані Дарино. Дарина Кравчук, адвокатка, долучалася Дякую до нашого вам. Ефіру. Так, до цієї теми ще повернемося, адже війна триває. Зокрема, далі поговоримо про тих, хто вже пройшов свій шлях до окупації міжнародно визнаних територій, зокрема про Азербайджан. Президент Азербайджану, до слова, от в ці фотографії облетіли просто усю світову пресу, де він цілує на коліні прапор Азербайджану, який підняли на території ще нещодавно окупованого Карабаху. Зокрема, про це поговоримо далі. Отже, справді, президент Азербайджану Ільхам Алієв підняв державний прапор республіки над містом Ханкенді, вірменська назва населеного пункту Степанакерт. Раніше воно було столицею невизнаної Нагірно-Карабаської республіки. Алієв виступив з великою промовою про нещодавну військову операцію Баку в Карабаху. Також лідер Азербайджану підняв прапор у карабаському місті Акдере на
території та на території Сарсангського водосховища. Марина Гончарук, журналістка, кураторка українсько-тюркських проєктів, долучається до нашого ефіру. Вітаємо. Доброго дня. Вітаємо, звісно, Азербайджан із відновленням своєї територіальної цілісності. Утім, тут з'явилася інформація, зокрема, в західних ЗМІ. В «Політико», наприклад, пише із посиланням на чиновників Державного департаменту Сполучених Штатів про те, що Азербайджан може на цьому не зупинитися і навіть продовжити вже бойові дії на території Вірменії, зокрема, перейти до вторгнення на територію суверенної держави Вірменія. Ми сьогодні будемо говорити про україно-азербайджанські відносини. Утім, просто для початку, можливо, у вас є бачення цієї ситуації, наскільки реальні взагалі такі дії, що вже найближчими тижнями, як нібито твердять держдепі, дійсно Азербайджан може перейти до наступної фази бойових дій? Я вважаю, що це не відповідає дійсності, оскільки Азербайджан вже багато років закидають, що нібито Азербайджан, Туреччина становить загрозу для Вірменії. Насправді це більшою мірою маніпуляції, оскільки і Туреччина, і Азербайджан на офіційному рівні вони заявляють про те, що вони хочуть нормалізації відносин з Вірменією і співіснування в рамках норм міжнародного права і міжнародно визнаних кордонів. Зокрема, Азербайджан, він це і здійснює, відповідно, він відновив свою територіальну цілісність і закликає Вірменію до подальшого мирного врегулювання, мирного співіснування, розблокування торговельних шляхів, тощо, що матиме позитивні наслідки не лише для Азербайджану та Вірменії, але і для всього регіону. Я думаю, що це більшою мірою, скажімо так, певні політичні заяви, але я не вірю в те, що подібне може статися. Навпаки, я думаю, що сьогодні відновлення територіальної цілісності Азербайджану – це великий шанс для всього регіону про те, що нарешті там настане мир і подальше будуть покращення для жителів всього регіону. Пані Марино, власне, як це може позначитися на стосунках наших держав, на стосунках відносинах України та Азербайджану? Чи є тут певні ризики, чи вони проглядаються вже на тлі, власне, цього загострення? В принципі, я думаю, що загострення воно минуле, якщо ви маєте на увазі саме проведення локальної антитерористичної операції, тому що, на мою думку, якраз успішне проведення локальної АТО дало можливість, по-перше, роззброїти незаконні терористичні угрупування, які, на мою думку, тримали більшою мірою в заручниках населення Карабаху, тому що ми розуміємо, що так само в Донецьку, в Луганську є якісь самопроголошені незрозумілі угруповування і, відповідно, які тримають в заручниках цілі регіони. І сьогодні відновлення суверенітету Азербайджану на цих територіях дає можливість людям існувати відповідно до норм міжнародного права, тому що самопроголошена республіка – це сіра зона на карті світу, де не реалізовуються норми міжнародного права і взагалі будь-які закони. Якщо говорити про наслідки для українсько-азербайджанських відносин, я хочу почати з того, що Україна завжди, починаючи з моменту, коли ми відновили свою державну незалежність, ми завжди були на боці Азербайджану, оскільки норми міжнародного права і поняття територіальної цілісності держав, воно все на боці Азербайджану. Більше того, навіть в 90-х роках ми все одно розуміли, що без впливу Росії цього конфлікту не було би, тому що, якщо говорити про передісторію конфлікту, треба згадати про Глістанський мирний договір 1813 року між Російською імперією та Каджарським Іраном, в рамках якого було розділено азербайджанські ханства на північний Азербайджан, який було окуповано Російською імперією, та південний Азербайджан, який по сьогодні перебуває у складі Ірану. Тому ми розуміємо, на жаль, яка доля спіткала країни пострадянського простору, які зазнали окупації своїх територій, тому ми завжди були на боці Азербайджану, а Азербайджан завжди підтримував принципово нашу країну. І в 22-му році Ільхам Алієв неодноразово заявляв про те, що Україна не повинна миритися з окупацією своїх територій, а брати приклад Азербайджану, який, незважаючи на 30-літню окупацію своїх територій, завжди вірив у те, що зможе відновити територіальну цілісність і готувався, принципово готувався до цього процесу. І я думаю, що наслідки будуть подій у Азербайджані лише конструктивними і не лише для українсько-азербайджанських взаємин, але й взагалі для тих країн, які, на жаль, зазнали окупації своїх територій і в той чи інший спосіб планують відновити територіальну цілісність
і закон на своїх територіях всіх. Пані Марина, а чи є вже якийсь чіткий план у азербайджанської держави щодо реінтеграції територій, які були під окупацією? Ми постійно говоримо про те, що Україна цей шлях попереду, от зараз його буде розпочинати Азербайджан. Можливо, є якісь кроки, які вже, скажімо так, задекларувала держава, і які можемо ми, наприклад, взяти собі за досвід на майбутнє, коли будемо деокуповувати законні українські землі? Безумовно, головні кроки, вони були проголошені ще після 44-денної війни у 2020 році. Першим кроком це було розмінування територій, оскільки, на превеликий жаль, величезною катастрофою, яка є наслідком окупації територій, це є заміновані території, і доволі часто там відсутні мінні карти, карти мінних полей, які, наприклад, Вірменія не хоче передавати Азербайджану. Відповідно, це ускладнює процес реінтеграції територій, тому що їх потрібно відбудовувати, прокладати там дороги, тому що окупація територій – це зазвичай розграблення, руйнування цих територій. Наприклад, деякі міста, які були під окупацією, на сьогоднішній день вони стерті з лиця землі, як, наприклад, місто Агдам. І там треба для початку прокладати дороги, комунікації. І сам факт мінування територій ускладнює цей процес, і, безумовно, є жертви серед тих людей, які просто займаються поверненням до життя цих територій. Я хочу зазначити, що навіть в цьому пункті розмінування наші країни співпрацюють на державному рівні, зокрема, азербайджанські спеціалісти, вони навчають українських саперів, і, окрім того, нещодавно Азербайджан передав Україні спеціальну машину для технічного розмінування територій, що є дуже важливим у нашому процесі розмінування територій. Безумовно, тоді ще після 44-денної війни Азербайджан проголосив, що має бути розмінування територій, має бути повернення до життя цих територій, відновлення певних комунікацій, побудова там житла, тому що деякі міста просто стерти з лиця землі, і, безумовно, повернення в ці міста людей, які вимушено втікали під час Першої Карабахської війни і покинули Шушу, Фізулі, Агдам. І на сьогоднішній день цей процес, починаючи після 44-денної війни, він успішно йде, і азербайджанські сім'ї, вони повертаються на свої території. Безумовно, процес дещо відрізнятиметься в наших країнах, тому що азербайджанські території були 30 років під окупацією, але, в принципі, принципи, вони одні й ті ж самі. Це розмінування територій, це прокладання необхідних комунікацій на територіях, що були зруйновані, відновлення житла. Ну і, безумовно, в нас це буде робота з місцевим населенням, яке сьогодні проходить і в Карабасі, тому що вірмени, я думаю, що, на жаль, зазнали певної психологічної роботи з боку окупаційної влади. Їх налаштовували проти азербайджанців, розповідали про неіснуючі якісь сторінки історії, намагаючись... Пані Марино, от якраз про це, про те, як промиваються мізки, власне, те, що зараз робиться на окупованих територіях України нашим ворогом Росії, те, що робилося впродовж років, так само на території законі Азербайджану. От про ці інформаційні війни, які з кожним роком вони отримують нові образи, вони вдосконалюються. От що спільного, відмінного ви бачите в наших двох історіях, в історіях України та Азербайджану? Я, в принципі, якщо говорити про інформаційну таку пропаганду стосовно населення, яку хочуть налаштувати проти законної влади, то, безумовно, в принципі, відрізняється, тому що в Азербайджані, на територіях Азербайджану, доволі активний початок фазок, це був кінець 80-х, початок 90-х. Тоді була трошечки інша система соціальних комунікацій, безумовно, працювали деякі спецслужби. Ми ж розуміємо, що якщо радянська влада підтримувала сепаратистські рухи на територіях Азербайджану для того, щоб мати в подальшому вплив на цей регіон, то ми розуміємо, чиї спецслужби допомагали вірменам розвивати ці сепаратистські рухи. Але я думаю, що перше і головне – це терпіння має бути. Терпіння і реалізація якоїсь певної стратегії, вона займе час, вона займе ресурси. Але я вважаю, що наслідки пропаганди можна побороти і можна працювати населенням. Більше того, коли сталася окупація під час Першої Карабахської, окупація азербайджанських територій, багато і карабахських вірмен виїхали з окупованих територій, тому що вони не хотіли жити під владою якихось
бандитів, якихось так званих польових командирів. Ми дізналися, що такі польові командири, так звані, у 2014 році, коли якісь незрозумілі бандити прийшли на схід країни. А те ж саме було і в першій Карабахській війні, коли прийшли якісь вірмени, які займалися кримінальними справами, наприклад, як Монте Мелконян, який не мав відношення до Карабаху. Відповідно, люди, вони не захотіли жити під владою цих бандитів, тому також виїхали. І, можливо, зараз у них буде можливість повернутися уже, коли є законна влада, яка гарантує всі ті ж права, що і іншим нацменшинам. І також хотіли би зазначити, що Азербайджан – це не лише азербайджанці. Сам Кавказ – це дуже мультикультурний регіон, і на території Азербайджану проживають десятки різних автохтонних народів. Це тати, талиши, цахури, лезгіни, інгілойці, аварці і багато інших народностей. І це не лише, власне, мусульмани. На території Азербайджану проживають і компактні поселення гірських євреїв, зокрема в Губинському районі. До поширення ісламу на теренах Кавказу там було християнство, і до сих пір на теренах Азербайджану збереглися народи, які зберегли християнство і мають всі можливості для збереження своєї культурної, етнічної, релігійної та мовної самобутності. Тобто, я думаю, що вірмени, які захочуть повернутися на територію Азербайджану, вони матимуть всі для цього можливості. І насправді, я думаю, що будуть подалі розвиватися конструктивні процеси, і це є дуже важливим прикладом для інших країн, які також будуть проходити цей складний шлях. Дякуємо дуже, що допомагали розбиратися. Будемо спостерігати за тим, зокрема, як будуть розвиватися і стосунки відносини між Україною та Азербайджаном, як Азербайджан буде рухатися тим шляхом, який України ще попереду, після відновлення територіальної цілісності. Дякуємо, пані Марино. Марина Гончарук, журналіст, кураторка українсько-тюркських проєктів, долучалася до нашого ефіру. Ну, а ми, зокрема, поговоримо про ще одну державу, яка нині виборює своє право на існування, адже терористи захотіли це право в них забрати, зокрема, от про події на Близькому Сході. Ізраїль має знищити Хамас, але зберегти шлях до палестинської держави. Ось так вважає президент Сполучених Штатів Джо Байден. Він зазначив, що палестинська влада повинна існувати. А от Хамас – це лише купка боягузів, яка ховається за спинами цивільних, сказав очільник Білого Дому. Потрібен шлях до палестинської держави. Цей шлях, який називається рішенням про дві держави, був політикою США протягом десятиліть. Він передбачає створення незалежної держави поруч з Ізраїлем для 5 мільйонів палестинців, які живуть у Газі та на західному березі річки Йордан. Армія оборони Ізраїлю заявила про ліквідацію верхівки Хамасу, яка керувала нападом на країну. Цахал знищив командира спецназу «Хамас», йдеться про Алі Катхі, очільника так званого підрозділу «Нухба». Також Цахал наніс авіаційний удар по оперативному штабу бойовиків, звідки управляли запуском ракет та авіацією. Найбільша за останні роки атака терористичного палестинського груповання «Хамас» на Ізраїль сталася 7 жовтня, нагадаємо. За 5 годин після атаки прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньяху звернувся до громадян і заявив, що йде не спецоперація, не ескалація, а що йде війна. У влаштованій Хамасом бійні загинуло більше 1000 мирних жителів, серед їхніх представників 35 країн, зокрема 12 українців. Розбиратися у наслідках подій на Близькому Сході будемо, зокрема, з Валентином Гладких, політологом, який долучився до нас в ефірі. Вітаємо, дякую, що ви з нами. Моє вітання, дякую за запрошення. Пане Валентине, почати хотів би, ми поговоримо ще про самі події. Доволі гучну публікацію зробив американський телеканал NBC. Вони опублікували фотографії документів, які бійці армії оборони Ізраїлю знайшли в ліквідованих терористів. Вони знайшли детальні плани, в яких йшлося, що бойовики Хамас мають на території суверенної ізраїльської держави вбити якомога більше євреїв. Там були чіткі плани по захопленню населених пунктів та вчинення, скажімо, актів насилля проти мирного населення. При тому в самому Хамас досі твердять, що, мовляв, жодного мирного ізраїльтяна вони не вбили, а якщо таке відбулося, то це лише, скажімо так, тактична помилка на місцях. Так, все це на фоні знайдених десятків тіл вбитих дітей, зокрема, в деяких з них були відрізані голови. І отут, пане Валентине, розумієте, хочеться одразу, одразу виникають аналогії. Ми пам'ятаємо, як і росіяни після Бучі твердили, що російський, русський солдат так себе не веде, так? І от тепер терористи заявляють те саме, хоча усі докази свідчать про саме звірства з боку тих, хто цю агресію вчиняв. От ви якісь паралелі взагалі, окрім цього, ймовірно, теж бачите між діями Хамасу та Росії? Ну, так, бачу. І Росія є державою-терорист, а Хамас є організацією терористичною.
Ну і в терористичних діях основне що? Це висувати якісь вимоги до третіх осіб, використовуючи насилля до інших категорій населення. Тобто ми ж розуміємо, що насправді жертви цього насилля, вони просто були неуповноваженими і неспроможними схвалювати відповідні рішення, які вимагають задовільнити керівники Хамасу. Вони роблять це демонстративно для того, щоб залякати з одного боку, з іншого боку, для того, щоб дійсно розпалити це вогнище ненависті. Це, до речі, першими це в таких масштабах, це просто технологічно ще обусловлено, використовували представники так званої ісламської держави. Вони так само, свідомо це фільмували для того, щоб негативний цей вплив психологічний справляти на своїх опонентів. Тому я би не став взагалі якось так дуже проводити. Можна дуже довго це все обговорювати, але все-таки вони відрізняються лише масштабами за великим рахунком. Тобто так само, як Хамас зазіхає на світовий порядок, зокрема заперечуючи факт існування і факт існування ізраїльської держави, так само і росіяни зазіхають на світовий порядок, так само заперечують існування українського народу, української історії, української мови, української держави. Тобто тут простору для компромісів просто немає. Але є один нюанс. Хамас не може бути ототожнений з Палестиною. Да? Тобто там є інші політичні і терористичні груповання, є інші. Да? Тобто не можна вважати, що всі палестинці підтримують винятково Хамас. А коли ми говоримо про путінський політичний режим, то він є легальним і легітимним. Тобто і він є виразником волі російського народу. Якщо російський народ не погоджується з терористичним режимом Володимира Путіна, то відповідно повинен якось це демонструвати. Якщо не демонструє, натомість мають всі підстави бути для того, щоб вважати росіян тотожніми. Хтось, ймовірно, скаже, терористи з Хамасу тримають, можливо, скажімо, в заручниках так, населення сектору Газа, адже волевиявлення, певно, що там і протести проти Хамасу важко собі уявити. Хтось скаже, так і в Росії, а як ви уявляєте, наприклад, знову ж таки, ця теза лунає, як от може зараз, наприклад, люди, наприклад, скинути верхівку, яка будується на силовому факторі, на факторі силовиків? Я ж не про це казав. Я казав лише про те, що, наприклад, під час Третього рейху, серед німців були люди, які виступали проти, і вони були, переслідувалися, перебували в концтаборах. А всі інші, вони все одно були визнані причетними до і несли колективну відповідальність за все, що скоїв політичний режим. Тобто тут про це мова йде. Я ж не кажу про те, чи є у них інструменти, чи немає у них інструментів. А як так сталося, що у них зникли ці інструменти? Вони ж не за один день зникли. Тобто вони цілий багато років робили певні рішення, обирали певні шляхи подальшого розвитку. І зрештою вони опинилися. Ви знаєте, тобто ніхто не став наркоманом з першої дози, грубо кажучи, конченим. І алкоголіком ніхто не став. Да? Спочатку ти п'єш коньяк з цукерками, потім цукерки вже з лікером всередині, потім вже лікер без цукерок, а закінчуюсь просто самогоном, десь алкашом і лядіколоном з бояришниками. Так і тут. Тобто політичні режими деградують і перетворюються на такі, що ми сьогодні спостерігаємо в Росії, в силу різних шляхів. Тут просто треба розрізняти, в чому відмінність між Хамасом і Росією. Хамас ще не доеволюціонував за великим рахунком до певних нинішніх моделей поведінки і світогляду. А російський політичний режим і Росія як суспільство, як політична інституція деградували. Тому що я, наприклад, пам'ятаю, що в 90-ті, коли розвалився Радянський Союз, всі пострадянські республіки, в принципі, рухалися в одному напрямку. А далі шляхи поступово розходилися. Я пам'ятаю, як розстрілювали Білий дом, наприклад, в Російській Федерації. Тобто це все етапи великого шляху. І от він результат. Тому я би все-таки усвідомлював, що ситуація в Росії із путінським режимом навіть значно гірша.
ніж те, що ми сьогодні спостерігаємо в Палестині і з цим Хамасом. Ну, можна продовжити далі з приводу взагалі там Палестини і Ізраїля, і України, і Росії. Да? Тобто це різні дещо історії. Ну, з приводу суб'єктності на міжнародній арені. Бо Україна є суб'єктом міжнародного права, засновницею ООН, ну, якщо хтось підзабув. Ну, а ну, Палестина – це є частково визнана держава. Тобто, хоча також має певний статус в ООН. Тому, ну, тут, як би сказати, про що ми аналізуємо? Світоглядно, в чому вони співпадають. Ми аналізуємо з точки зору суб'єктності на міжнародній арені. Ми аналізуємо з точки зору готовності вдаватися до якихось насильницьких дій. Ну, тобто, за всіма цими критеріями ми можемо там знаходити спільне і відмінне в діях Російської Федерації і, ну, в діях Хамасу. І треба розуміти, що в Росії всі ці звірства, да, в Україні скоювали регулярні війська. Армія, російська армія. Тобто це, ну, ця армія набирається бойовиками їх не назвеш, як, наприклад. Ні, там, вони не є бойовиками, вони кажу, є повноцінними цими членами Збройних сил Російської Федерації. На які, власне кажучи, буде за це покладено. І вони обстрілюють Україну не саморобними ракетами із каналізаційних труб створених. Вони обстрілюють ракетами, які, ну, якщо не є останнім словом техніки, да, то, ну, дуже близько до того. І запускають їх з літаків. Да, тобто, де є пілоти, які мають достатньо високий рівень освіти, да, бо стати пілотом, ну, треба мати певні, да, інтелектуальні спроможності. Ну, це десь хтось виробляє, це також величезний обсяг роботи. Тому, ну, я повністю погоджуюся от з тими людьми. Це не тільки українці, до речі, зараз говорять, це багато вже сказали на міжнародній арені, що між Російською Федерацією і цим Хамасом, між Аль-Каїдою свого часу чи Ісламською державою, Хезбола туди ж може йти. Да, давайте подивимося, які там плакати висіли, або там той же самий режим Асада в Сирії. Ну, відмінність лише в масштабах. Але за своїми засадничими підходами вони виступають, пункт перший, проти наявного світового порядку і принципів світового співіснування. Тобто все, вони говорять, нас не влаштовується, ми категорично проти. І друге, вони не гребують використовувати відверто терористичні методи для того, щоб досягати поставлених цілей. Ну і третє, і ті, і інші з необхідністю рано чи пізно будуть відповідати за скоєні злочини. Давайте далі поговоримо про те, яких масштабів може набути цей конфлікт, бо Іран вже погрожує Ізраїлю втрутитися в цю війну на боці причому Хамасу. Вже попустився. Прошу? Та вже ж все нібито, вже ж дали задню. Словом, про те, якщо не дадуть задню і заяви таки справдяться, поговоримо з Максимом Несвітайловим, політологом-міжнародником. Пане Максиме, вітаємо вас. Отже, якщо задньої Тегеран офіційно таки не дасть, і яким чином офіційно втрутиться в цю війну на боці Хамасу, так як вони заявляли буквально там ще добу-дві тому, що ми отримаємо в результаті? Вітаю. Ну, перш за все, я хотів би зазначити, що мені дуже сподобалася аналогія колеги про те, як втрачаються громадянські свободи, порівняння це з поступовим розвитком алкоголізму. Це дуже таке доречне порівняння. І от в мене десь там відкладені в шухляді цукерки з лікером, я їх сховаю подалі. А по цій ситуації, що ми спостерігаємо, так, дійсно, позиція Ірану поки що вона така дещо неоднозначна, але ми бачимо і достатньо прозорі і прямі сигнали від тих же Сполучених Штатів Америки. От зараз і Джо Байден спілкувався з представниками Ізраїлю і Палестини, я маю на увазі саме Палестини, яка на західному березі річки Йордан. Також Ентоні Блінкін зараз має повноцінне турне арабськими країнами, переконує їх не втручатися в цей конфлікт і так наполегливо переконує, заявляючи, що там на цих розмовах, як я розумію, що Сполучені Штати Америки безпосередньо будуть втручатися, якщо побачать, що там Іран чи Ліван спробують, чи там Сирія якісь свої групування надійшли. Тому що одна авіаносна група спочатку була направлена. І вочевидь, переговори йдуть не настільки гладко, як би того хотілося. Тому Сполучені Штати Америки направляють другу авіаносну групу в регіон, що свідчить про те, що все ж таки небезпека достатньо реальна. Тому що ми розуміємо, що тут не йде мова про якісь раціональні дії, зумовлені
політичними чи економічними інтересами. Це виключно історія ідеологічна, релігійно-ідеологічна, і тут можна очікувати набагато різних ірраціональних кроків. Якщо ми говоримо про сектор Газа і про те, що там фактично Хамас – це і є держава, тобто це таке квазі-державне формування, яке на 100% контролюється Хамасом, то Іран, наприклад, це повноцінна держава, але риторика їх дуже схожа, тому що парламентарі Ірану офіційно заявляють, що вони цілують руки тих людей, які вирізали мирне населення Ізраїлю. Вони також на офіційному рівні говорять про те, що так, Ізраїль має бути знищений, євреї мають бути убиті. Тобто тут немає навіть якихось напівтонів. Вони цілком підтримують цю ідею. Також Хезбола в Лівані, вона тільки чекає цієї можливості. Також добровольчі різні бойовики з Сирії та інших країн також готові підключатись. Тому вірогідність цього достатньо висока. І якщо це трапиться, то швидше за все це трапиться вже в найближчі дні, тому що найкращим моментом для початку атаки на Ізраїль з різних сторін може бути якраз, коли буде найбільш активна фаза цієї наземної операції Ізраїля в секторі Газа, тоді зможуть ті країни там або їх окремі підрозділи бойовиків включитись в напад на Ізраїль з кількох сторін. Я б розцінював цю вірогідність як достатньо високу. Пане Максиме, яка тут може бути роль Росії? Роль Росії, скажімо, наскільки Росія... Іран же стратегічний партнер, так? Якщо дійсно піде за таким найгіршим сценарієм, так? Одним з найгірших, які ви описували, так, як буде поводитися Кремль? Безперечно, Росія зацікавлена. Давайте розпочнемо з цього. В першу чергу, тому що якщо цей конфлікт затягнеться, і головне, якщо він масштабується, то увага наших партнерів не повністю, але значною мірою переключаться на конфлікт на Близькому Сході. Ресурси військові, фінанси, вони багато в чому будуть направлятись в Ізраїль, хоча там Сполучені Штати Америки і приймають пакети допомоги Ізраїлю разом з Україною. Та тим не менш, дуже багато уваги переключиться саме туди. І Росія дуже зацікавлена в тому, насамперед, не так, щоб Ізраїль програв, а в тому, щоб цей конфлікт затягнувся на якомога довший період. Це дійсно їм зіграє на руку і дасть якусь надію на те, що вони не те, що зможуть перемогти, а зможуть спробувати про щось домовитись. Ну і безумовно, оскільки вони є союзниками Ірану, Іран це їх стратегічний союзник, то вони будуть підтримувати. Наскільки взагалі високим є потенціал їх підтримки, це вже інше питання в військовому плані. Як ви бачите, їх потуги достатньо такі, хоча серйозні, але вони не критично впливають на хід військових подій в Україні. Що вони можуть запропонувати тому ж Ірану в плані військової допомоги, якщо вони у Ірана купують там старі боєприпаси радянські, купують у них оці шахеди? Дуже сумнівне питання. Можливо, якісь там інструктори, якісь пілоти частково, представники артилерії. Можливо, вони перекинуть туди недобитки ЧВК Вагнера. Є питання. Але те, що Росії це вигідно, і те, що вони можуть підігрівати, це принаймні в тому, в чому вони дуже сильні, в питанні пропаганди, в питанні інформаційного впливу, в питанні кібератак. Тобто не варто росіян недооцінювати, вони в цьому плані дуже сильні. І от в цих напрямках вони безперечно будуть допомагати і грати там на стороні Ірану і взагалі тих держав, які тим чи іншим чином підтримують Хамас. Власне, дивіться, про роль Росії. Виглядає так, що Кремль не поспішає якось особливо яскраво якось реагувати взагалі на цю війну. Водночас не хоче посваритися, так виглядає, ніби як із Ізраїлем, але водночас має дуже давні стосунки з тим самим Хамасом. Власне, пане Валентине, що ми побачимо? Чи буде якась реакція? Чи буде Кремль обирати якусь із сторін цієї війни? Є дуже відомий телесеріал. І там був один персонаж, у якого була фраза улюблена: «Хаос – це драбина на гору».
Так ось він закінчив життя з перерізаною горлянкою. Ну, тобто, ми розуміємо, насправді, яку стратегію зараз намагається реалізувати Російська Федерація. Вони зацікавлені в тому, щоб розгоралася пожежа, а потім вдягнути на себе костюм пожежника і сказати, що дивіться, з нами цю пожежу можна згасити, буде значно легше і значно швидше. Що ми можемо бути інструментом стабільності, прогнозованості і безпеки. Але... Ну і далі висувається ціла низка вимог, які мають задовільнити для того, щоб вони на це погодилися. Але справа полягає в тому, що цей сценарій, він є настільки примітивним і ну, настільки недолугим, що, знаєте, так дуже важко прибігти, знаєте, кудись до якогось будинку з відром бензину, підпалити це все, да, потім дочекавшись, коли будуть їхати пожежники, почати перевдягатися і говорити, що я тут от стояв, я тут чекаю, я буду зараз гасити. Ні, друже, ну так це не працює, так не буде. І це один тільки момент. Другий момент. Росіяни ж думають, що оця пожежа, яку вони розпалюють, вона ж їх омине. А насправді вона їх не омине. І... Ну, в них, принаймні, мені здається, давно вже не підривали в метро якісь... Ну, так це ж ситуативно. Просто треба розуміти, і про це дуже багато писали, що коли... Ну, був певний статус-кво. Коли ти порушуєш статус-кво у своєму бажанні змінити свій статус-кво на краще, да, встановився новий розклад сил, і ти тепер будеш відігравати більш значущу роль, то ти на якийсь момент виводиш систему із стану гомеостазу або рівноваги. Росіяни це зробили. Але проблема полягає в тому, що коли статуси кво зникають, зовсім не обов'язково, що твій статус кво буде кращим новий. Тобто і треба розуміти, що в результаті оці міжнародні розклади, міжнародні права, організації, практики, вони ж захищали, зокрема, і інтереси Російської Федерації. А коли ти починаєш продукувати хаос, ну, то треба розуміти, що цей хаос може торкнутися і тебе. І я би не був таким категоричним, що росіяни від цього виграють. Ну, тому що якщо там почнеться повномасштабна війна, ну, то треба розуміти, що Ірану вже буде точно не до того, щоб передавати росіянам шахеди. Ірану вже буде точно не до того, щоб допомагати Росії ракетами або снарядами. І те саме можна сказати про багато інших нюансів. Ну, окрім того, давайте все-таки не будемо забувати, що коли ми говоримо про ісламський світ, він же не є однорідним. Там є суніти, є шиїти, є іранці, є араби, є тюрки, які не дуже, м'яко кажучи, мають спільні інтереси і полюбляють одне одного. Тому чи зможуть вони сколотити цю коаліцію, я, чесно кажучи, сумніваюся. Тобто вони можуть і між собою там потім почати з'ясовувати стосунки. Ну, крім того, є держави більш заможні, які є основними бенефіціарами, за великим рахунком, нинішнього світового порядку, це глобалізації, розподілу праці. Бо вони, крім нафти, взагалі нічого не виробляють, а все купують, за великим рахунком. Ну, я думаю, що їм так само, як росіяни, можуть продемонструвати, що той, хто купує нафту, залежить від того, хто нафту продає, не більше, ніж той, хто нафту продає, залежить від того, хто її купує. Тобто це взаємозалежності і певні взаємообов'язки, якщо так можна сказати. Тому я не думаю, що там сидять саудіти, які тримають да, там левову частку своїх накопичень в американських цінних паперах, да, що вони схильні робити якісь різкі кроки. Щодо боєздатності також є певні сумніви. Ну, тобто люди, які від народження є мільйонерами, да, і звикли проводити час з ескортницями, да? Насолоджуватися всіма принадами життя, вчитися в Штатах, да? Їздити на Феррарі. Ну, якось я не дуже бачу, щоб вони слідом за якутами чи бурятами, да, просто йшли кудись незрозуміло за що помирати. Ні, звичайно, Аллах Акбар вони можуть вигукувати, ну, але переважно вони це роблять десь в публічних домах, коли це безпечно. Давайте про воєнну складову цього конфлікту поговоримо ще з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Вітаємо, пане Іване. Слава Україні, товариство, радий вас бачити. Героям слава, навзаєм. От зараз є певні проблеми у армії оборони Ізраїля щодо сухопутної наземної операції по ліквідації терористичної ядра Хамасу у секторі Газа, адже розуміємо, там знаходиться багато цивільних, і попри те, що Ізраїль давав можливість, ну, там, і добу спочатку він давав, потім вже анонсував наступальну операцію і знову її відкладав, даючи змогу тим, хто хоче залишити цю територію, щоб не заважати і не бути, скажімо так,
не навмисною ціллю для атаки. От, пане Іване, так, ми знову сьогодні проводили вже паралелі між, зокрема, війною, яку розв'язала Росія. Ймовірно, колись таке філософське питання може постати і перед Україною. Так, проводити наступальну операцію в житловій забудові, де знаходяться мирні мешканці, цивільні. От, ми будемо спостерігати, звісно, як Ізраїль буде з такої ситуації виходити. Які є варіанти, так? І чи можемо ми потім використати якимсь чином цей досвід в Україні, коли будемо, скажімо, деокуповувати, коли Збройні сили будуть деокуповувати нині окуповані міста великі? Ну, тут діаметрально протилежний досвід, скажу вам, навіть з того, що я бачив вже. Перше, Ізраїль крайніх, ну, напевно, 50 років не проводив масштабних боїв. Це точно. І навіть, скажімо, оця підготовка до цієї наземної компоненти сухопутного, як вони вважають, операції входу в Палестину, наприклад, для мене, що особливо, і те, що багато підмітили наших побратимів бійців, скажімо, артилеристів. Так, як вони накопичували на пограниці свої танки, нічим не прикриті, і демонстрували готовність до атаки, ну це можна тільки демонструвати в рази слабшому супротивнику. Бо будь-який український артилерист вам скаже, що це просто надзвичайний подарунок долі би був, якщо б, скажімо, росіяни накопичили таку кількість танків поблизу коло лінії фронту. Другий момент, надзвичайно важливий, тим, що Україна є урбанізована країна, і в нас більшість міст українських як мають з собою схожості, так і відмінності. Тоді, якщо концентрація ізраїльтян навколо однієї тільки містини, умовно кажучи, де перед цим шалено пропрацювала авіація, не рахуючись втратами мирного населення. Ну, це факт. І пораховуючи те, наскільки там потужна була агентурна мережа ізраїльтян, наскільки вони мають інформацію і порівняно наскільки слабший супротивник, брати від них досвід проведення операцій, ну, нам, напевне, буде дуже малий досвід. Окрім цього, навіть сама побудова житла, скажімо, тій самій Палестині і українських містах відрізняється між собою. Окрім того, застосування наземної компоненти, ну, я собі, наприклад, слабо уявляю, щоб там лінії оборони палестинців в секторі Газа вибудували з танків чи з потужних там мінних загороджень. Вони апріорі цього не мають, вони не мають різних родів військ. Основний акцент у них, попри все, тільки на піхоту по великому рахунку і ті ж тунелі, де вони там, в них розміщені ракети, які вони там використовують просто по пристрілених територіях Ізраїлю і далеко не немає там ні активного бою і не буде як такого відбуватися. Крім того, ізраїльтяни щойно будуть бачити спротив, вони будуть зразу накривати авіацію, артилерію, чого ми собі на деокупованих принаймні на точно на території України, на окуповані міста, які ми будемо звільняти, ми собі цього не дозволимо і в багатьох моментах. Перш за все, по-перше, що там живуть українці. По-друге, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що в нас окуповані території, і якщо би так тотально їх по суті знищувати, як це роблять ізраїльтяни, це знову ж ми наткнемося на величезний спротив населення. Бо якщо сектор Газа для ізраїльтян це одно, як територія, і вони в неї заселятися в більшості не будуть, так вони будуть просто його тримати як анклав. То ми звільнені території все одно потім будемо змушені хоча б економічно інтегровувати власне в загальну економіку України. І чим більше буде руйнувань, тим більше прийдеться відновлювати. Я не кажу про те, що інтеграція місцевого населення все одно вона потребуватиме часу і там багато спільних моментів, так що ми навіть релігійно не відрізняємося. Так, якщо там ізраїльтяни сповідують іудаїзм, а власне араби це мусульманські, ті ж палестинці це по суті представники мусульманських общин. Я не кажу, що там повністю одна віра мусульман, так, тобто одного спрямування. У них там так само все розділяється між ортодоксами і тими ж саме незалежності, і навіть яка вікова категорія суспільства. А насправді у Палестини вона також більш-менш чи притримується тих самих релігійних канонів. Ну це вже інше питання. Ми говоримо вже, якщо би формально вдасться ізраїльтянам зайняти територію, хоча вони її як таку займати не будуть. Вони, якщо і зайдуть, вони спробують
знищити тих, хто їм не підходить, і що ще за все вони вийдуть. Утримувати вони не будуть, тому що це будуть величезні людські втрати. Ізраїль собі такої розкоші не зможе дозволити. Щодо, наприклад, того ж самого питання, чи буде зацікавлений Іран підтримувати Палестину? Ну, знову ж, все залежатиме від того, скільки там залишиться бойовиків. Ми, пане Іване, зараз до цієї теми ще повернемося. Дякую за ваш цей експертний аналіз. Це було цікаво почути. Пане Максиме, раз ми заговорили, власне, про безпекову цю складову, про військову складову. Багато країн, в тому числі Україна, захоплювалися системою оборони, системою захисту, яка була роками, десятиліттями відпрацьована в Ізраїлі. І ставили її за приклад. Ми від початку повномасштабки так точно говорили про це в наших ефірах. Зараз відбувся, власне, оцей безпрецедентний випадок напад Хамасу, кривавий напад Хамасу. І у багатьох виникло таке певне навіть, ну, і шок, і розчарування певне. Як, власне, ця ситуація впливає на реноме Ізраїлю в оборонному плані? Як вона впливає на його репутацію відтепер? Ну, знаєте, як кажуть, щоб не розчаровуватись, не зачаровуйтесь. І дуже важливо звернути увагу саме на контекст того, як це відбулось. Так, дійсно, дуже багато в наших ЗМІ говорили про цю ізраїльську безпекову модель і захоплювалися нею, ну, не особливо вдаваючись в деталі про те, ну, що там, власне, відбувається на Близькому Сході. Багато хто говорив, от би нам ізраїльський залізний купол, ми б всі російські ракети збивали, взагалі не звертаючи увагу на те, що там, як дійсно, правду говорили мої колеги, з водопроводних труб робляться ці всі ракети, і в основному те, що вони ракетами називаються, це є насправді реактивна артилерія, і воно ні в яке порівняння не йде з тим, чим нас обстрілює Російська Федерація, тобто там навіть одиниць, там тих же іскандерів, кінжалів і так далі, зі сторони Гази не летіло по Ізраїлю. Та тим не менш. Тут також дуже важливий контекст, і контекст політичний, тому що Ізраїль останніх років, він дуже сильно перебував в політичній кризі. Це дуже важливо враховувати, зараз поясню чому. Тому що от коли були попередні парламентські вибори, там вони проводились, там, я вже не пам'ятаю, скільки разів підряд, тому що не могли сформувати коаліцію. Просто, ну, не вдавалося зібрати коаліцію, щоб сформувати плюс-мінус цю якусь дієздатну більшість, Нетаньяху пішов на угоду з праворадикальними праворадикальними рухами Ізраїлю, які там також не зовсім коректно іноді ставили мету там по заселенню територій, які б мали належати Палестині, євреями, але, ну, не в цьому суть. Те, що відбувалася ця постійна внутрішня політична криза, це відобразилось на тому, що погіршились взаємовідносини з рядом західних країн, зі Сполученими Штатами Америки в тому числі, і не в останню чергу через те, що Ізраїль почав загравати з Китаєм. І ось в цьому контексті дуже важливо розуміти те, що відбулось. Коли відбувається глибока політична криза в державі, вона впливає на ряд інших інституцій. Не можуть інституції діяти ефективно і злагоджено, якщо цієї ефективності і злагодженості немає на всіх ешелонах влади. І коли прикордонники ізраїльські буквально декілька днів тому розганяли опозиційні мітинги проти влади Ізраїлю, це дійсно було так, то потім, що, які до них заявляти претензії, що вони там неефективно відбили якусь атаку на кордоні Ізраїлю. Тому завжди важливий контекст, не плутати тепле з м'яким. І саме тут я не бачу нічого дивного, це тут прослідковується прямий причинно-наслідковий зв'язок. І так само, як не можна було зачаровуватись без контексту, так само і розчаровуватись без контексту також не можна. Тому що ізраїльська безпекова модель – це не тільки про боєздатність самого Ізраїлю, яка, ну, зараз є під певним сумнівом, хоча її більш ніж достатньо, ніж ліквідувати цю загрозу, якщо там ряд інших арабських країн не приєднається до цього конфлікту.
Тим не менш, ця безпекова модель, вона й передбачає ще те, що там ті Сполучені Штати Америки, вони зобов'язані надавати військову допомогу, і вони будуть це робити, військову, фінансову допомогу. Тому тут є нюанси, скажімо так. Зрозуміло. Дякуємо, пане Максиме, що так детально розтлумачили. Максим Несвітайлов, політолог, міжнародник, був з нами. Вдячні вам. Пане Валентине, нещодавно у Держдепі Сполучених Штатів заявили, що поки не бачать слідів причетності Росії до нападу Хамас на територію Ізраїля. Наша розвідка повідомляла, що там використовувалися російські інструктори, вчили хамасівців літати на дронах. Представник Хамасу в Лівані зізнавався, що офіційно говорив в ефірі телеканалу одного з, якщо не помиляюся, Russia Today, про те, що з дозволу Росії на території Лівану був побудовано виробництво автоматів, які після того використовувалися бойовиками. Чому Сполучені Штати так акуратно висловлюються в бік причетності Росії до дестабілізації ситуації на Близькому Сході? Тому що треба уточнити і деталізувати, що ми маємо на увазі, коли говоримо про причетність того чи іншого суб'єкту до тих чи інших подій. Тобто треба розуміти, що, а інакше б це також виглядало би просто як росіяни, які вважають, що Майдан Незалежності виник в силу того, що Нуланд роздавала печеньки там. Але ми розуміємо, що є завжди внутрішні передумови. І є сили, які ці передумови можуть експлуатувати, можуть підігрівати, можуть розпалювати. Але говорити про те, що будь-які події завжди інспіруються зовні, це уподібнюватися росіянам. Тобто і те, що Хамас, він же ніколи не приховував свого ставлення до Ізраїлю. Палестинці, за великим рахунком, так само не приховують свого ставлення до Ізраїлю. Іран, просто я не знаю, що ще він має сказати такого, щоб люди зрозуміли, як Іран ставиться до Ізраїлю. Але я просто хотів би тут сказати ще один момент. Це не про релігію. Я от почав про це говорити, є шиїти. До речі, Іран – це шиїти. А ці суніти, до речі, більшість арабських держав є сунітами. Як стосунки сунітів і шиїтів в деяких країнах відбуваються, ми також прекрасно знаємо, не варто навіть зайвий раз про це говорити. Плюс я повторюся, що рівень релігійної екзальтації є різний у різних людей. Є з цього приводу класна фраза про те, що насправді ми спостерігаємо не радикалізацію ісламу, ми спостерігаємо ісламізацію радикалізму. Тобто треба розуміти, те, що ми спостерігали там, це має дуже посередковане відношення до ісламу. Тобто, бо у європейців і американців оця от ісламофобія дуже часто поширюється. Насправді це не про іслам. Просто хочу, щоб ми це зрозуміли. Це абсолютно про різні речі. Тобто іслам, як і будь-яка інша світова релігія, сповідує. Універсальна, до речі, вона не є етнічною, тобто вона якраз пропонує універсальні шляхи до порятунку. Тому деякі люди отак його розуміють. Давайте не будемо забувати про такого свого часу в Туреччині. Пам'ятаєте, коли у них була спроба державного перевороту? Хто його намагався зробити? Знову ж таки, якщо вірити Ердоган. Ісламісти. Давайте згадаємо, хто були в цьому. В Єгипті брати мусульмані, як там їхня ситуація, історія з ними складалася. Тобто, насправді, це все нелінійне. У нас, знаєте, хтось там десь колись прочитав цього Хантінгтона, зіткнення цивілізації вже тулить його всюди, де тільки можна і де не можна. Росія, до речі, також питання дискусійне. Тобто, вони там, звичайно, позиціонують себе як християни. Хоча, насправді, ми прекрасно знаємо, що чисельність населення, яке сповідує іслам в Росії, м'яко кажучи, є значуще. Я би в цьому контексті хотів би вам сказати ще одну річ, вона важлива для розуміння відповіді на ваше запитання. Це зіткнення певних людей, які дійсно стоять на якихось архаїчних засадах і намагаються законсервувати своє уявлення про світ мірою їхнього розуміння і тими силами, які все-таки виступають за якусь модернізацію, за якийсь розвиток, за якісь інші цінності. Те, що я говорив вище, коли говорив там про те, що кричати Аллах Акбар в різних ситуаціях, це абсолютно по-різному може сприйматися. І я, як людина, яка неодноразово мав нагоду відвідувати різні мусульманські держави, можу вам сказати, що Кувейт серйозно відрізняється від Єгипту. І Об'єднані Арабські Емірати за рівнем своєї релігійності і побожності, м'яко кажучи, відрізняються, знову ж таки, від Чечні, якщо так можна сказати.
попри те, що да, туди часто вони їздять, ну і це часто дуже ліцемірна абсолютно ну, позиція є. Да? Тобто, коли, грубо кажучи, Аллах далеко, Аллах не видить. Да? Ми всі прекрасно знаємо ці жарти. І це самі мусульмани говорять, це не ми вигадали. Я взагалі дивлюся на цю ситуацію як світська людина. Тому, відповідаючи на ваше запитання, знову ж таки, чи можна вважати, що там Росія це спланувала, реалізувала? Слухайте, давайте не будемо Росії лестити. У неї на сьогоднішній день немає таких організаційних постатут. Ми говоримо про причетність, ми не говоримо, що вони є остаточним бенефіціаром. Ні, бенефіціаром вони будуть з прирізаною горлянкою, про що я казав вище. Вони продукують цей хаос, який їх в першу чергу і поглине. Ми говорили з вами про те, що буде з Росією, коли вагнерівці в Росію почнуть повертатися. Вже почалося. Чим я, власне кажучи, їх і вітаю. І це тільки світанок. Це тільки світанок тих внутрішніх проблем, які там починають. Тому, коли говорять про причетність Росії до подій, які ми спостерігали, слухайте, зрозуміло, що вони тому сприяли. Певним чином. Навіть той факт, що там знаходять якесь озброєння, то яке могло потенційно потрапити у вигляді трофейного, грубо кажучи, з України, ну, говорить про те, що якийсь спосіб. Але це не обов'язково може бути державна політика. Це може просто бути кримінальні якісь структури, які на тому хотіли заробити. Це важливі моменти. Ну, і ще один момент. Я, чесно кажучи, не розумію, а що не так з ізраїльською моделлю? А в який спосіб те, що сталося, ну, дискредитує ізраїльську модель? Систему характеризують не помилки, а реакція на помилки. І ми бачимо, що після того, як це відбулося, ізраїльські сили оборони прекрасно дали раду собі. І я впевнений, що навіть у разі ескалації дадуть собі раду. І ізраїльська модель, як правильно сказав колега, вона укорінена не тільки у військовій потузі. Вона укорінена ще у системі міжнародних відносин. А Ізраїль, здається, перший за розмірами отримання американської військово-технічної допомоги. Перший. До речі, там недалеко пішов Єгипет. Від Ізраїлю. Да, отут Ізраїль, отут Єгипет. М'яко кажучи, також країни, які перебувають в специфічних стосунках. Тим не менше, американці якось намагаються там збалансувати цю всю історію. Отут відмінність принципова. Американці намагаються збалансувати цю історію, узгодити ці інтереси. Навіть Байден сказав, да, про те, що стосунки з Хамас не повинні поставити хрест на державі палестинців. Це ну, не потрібно це утотожнювати. А росіяни навпаки, намагаються цю пожежу всюди розпалювати. Вони розпалювали її всюди на пострадянському просторі. І те саме зараз роблять на всій земній кулі. Це з радянських часів, до речі, пішло. Це також не нова їхня практика. Але ресурсів у них для цього стає дедалі менше. І вони думають, що вони дозовно будуть гратися сірниками десь. Вони помиляються, ну хоча й сірників, по-перше, стає дуже мало. А по-друге, коли вони потім хочуть привдягнутися в пожежника, то у них вже ресурсів для того, щоб це гасити не може. Ми це побачили, до речі, в Азербайджані, попередню тему. Це, до речі, також було достатньо наочно продемонстровано. Пане Іване, чи ви помітили особисто російські сірники в цій пожежі? Запитання перше і друге, власне, які висновки в плані безпеки та оборони може для себе зробити Україна, враховуючи всі нюанси перших днів цієї війни? Пане Іване, готова повторити запитання. Розумію, що, можливо, перервався зв'язок на трішечки. Отже, говорили про те, що російський слід, чи він є, власне, в цій війні, яку Хамас розв'язав в Ізраїлі, чи підносила Росія сірники Хамасові, чи, можливо, ви щось уже спостерігали, якісь висновки для себе зробили, це раз. І друге запитання, які висновки може вже зробити для себе Україна в оборонному та військовому плані? Я, з вашого дозволу, додам ремарку, власне, ваше запитання про ізраїльський купол. Ну, окрім купола, у них ще є противоракетна система захисту, так звана «Праща Давида», яка розрахована на дальній спектр дії і захист уже проти ракет і балістичних, там, і проти крилатих. То купол у них тільки один з ешелонів. І якщо би його навіть і пробувати інтегровувати в українську систему протиповітряної оборони, він може бути ефективним тільки при умові, скажімо, біля захисту конкретного якогось міста з окремим тільки як окремою складовою протиповітряного захисту, власне, який інтегрований в захист України. Щодо власне сліду Росії, ну наскільки я знаю, є ще додаткова інформація, що, скажімо, через Москва-Сіті, через крипторахунки російські прокачувалися кошти крайні буквально на Хамас, крайні там терміни буквально за декілька днів, різні цифри від 80 до 100 мільйонів доларів, кажуть, які лягли на власне на рахунки цього Хамасу. Крім цього,
Дякуємо, пане Іване. Наступного разу продовжимо обговорювати цю тему. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, долучався до нашого ефіру. Вдячні. Пане Валентине, ну, знову ж таки, да, от про висновки, які може зробити Україна. Чи, ну, я розумію, що порівнювати в повній мірі не варто ці ситуації. Утім, ну, нам після завершення цієї війни, після перемоги, все одно, якщо Росія збережеться у тому форматі, в якому вона існує нині, потрібно буде постійно, як і Ізраїлю, жити в передчутті того, що в один з днів, в якийсь шабат образний, в якийсь судний день ми маємо бути постійно готовими до того, що російські терористи можуть ось так от масштабно спробувати, не знаю, захопити знову наших громадян, вчинити терор. От може якісь реально висновки? Я думаю, Ізраїль свої висновки зробить. А які ми можемо зробити? Головне, щоб Ізраїль зробив правильні висновки. Тому що, повторюся, за вашою логікою, після завершення Другої світової війни Франція мала зміцнювати оборону проти Німеччини. Я сказав, за умови тому, що... збереження так, цього режиму. Правильно. За умови збереження цього режиму війна не завершиться. Ну, тобто, все, це крапка. Тобто, а далі питання просто полягає в тому, як побудувати таку архітектуру безпекову, за якою відбудеться пацифікація Російської Федерації або тих держав, які виникнуть на її території. Їде нуклеаризація, включення в якісь, я не знаю, систему міжнародних відносин, економічних, там, гуманітарних, ну, для того, щоб, зрештою, відбулася, ну, пацифікація. В широкому розумінні цього слова, не в вульгарному. Тому що ми розуміємо, що, наприклад, після Другої світової війни відбулася пацифікація Японії. Це країна з достатньо глибокими культурними архетипами цієї мілітарності. Ну, тим не менше, на сьогоднішній, вони сьогодні, да, свої бізнес-моделі описують через категорії, там, призму якихось самурайських чеснот. Німеччина, ну, яка розв'язала за 100 років дві світові війни. Ну, тим не менше, ми розуміємо, що на сьогоднішній день Німеччина навряд чи є загрозою для своїх найближчих сусідів. Ну, в мілітарному плані. Тобто це означає, що після Першої світової війни процес пацифікації відбувся неефективно. Ну, тому що вони, знову ж таки, бажанням реваншу розв'язали Другу війну. А після Другої світової війни все було правильно знайдено рішення. І досі на сьогоднішній день завдяки тому рішенню сьогодні ми маємо мир. Тому, коли ми говоримо про поствоєнні якісь реалії, зрозуміло, що все залежить від того, якими будуть результати війни. От я схильний думати, що все одно фундаментом буде ця от формула миру Зеленського, да, українська наша позиція. Не тому, що вона наша і вона мені подобається, а тому, що там є положення, які значущі для всього світу. Енергетична безпека, ядерна безпека, енергетична безпека, продовольча безпека, оце от ООН-центричність, повага до територіальної цілісності, до прав людини. Це є принципово важливо для всіх. Якщо вдасться завершити цей конфлікт на таких засадах, то це неминуче потягне за собою, або передумови для того має бути зміна політичного режиму в Росії. А далі в Росії повинні відбутися певні структурні зміни. Переорієнтація вектору їхнього розвитку, зрештою, не на бажання відродити минуле, а на бажання створити майбутнє. Тобто це те, про що я говорив. Це конфлікт між, грубо кажучи, ця от фраза, я шикарна фраза, якусь зустрів на просторах інтернету, вона повністю описує те, що відбувається. Ізраїль намагається захистити цивілізацію від дикунів, а Росія намагається захистити своїх дикунів від цивілізації. Оце вичерпна картинка того, що насправді відбувається. На сьогоднішній день є люди, які захищають цивілізацію від тих сил, які хочуть цю цивілізацію зруйнувати, а є сили, які хочуть зберегти своє дикунство, ну, перед натиском цивілізації. Бо для них це, наприклад, як так можна жінку не побивати камінням, або не міняти на осліка, грубо кажучи. Ну, от вони, це їхні культурні цінності, вони будуть за них щипатися до останнього. Тому, ну, да, але треба розуміти, що ці цінності, вони не є європейськими, як це намагаються часто сказати, що це вестернізація. Просто Захід, мабуть, першим до цих цінностей дійшов і втілив. Бо заборона на інцест – це не західна цінність, розумієте, в чому справа. Це біологія, якщо так можна сказати. І є купа інших моментів, як взаємопов'язання, грубо кажучи, технологічний розвиток і розвиток світогляду, освіта, яку роль відіграє. Про це Шпенглер писав, Бог зна коли ще, про те, що не можна запозичити лише технологічний аспект цивілізації, і щоб це не потягло за собою певних світоглядних змін, морально-етичних змін. Ми бачимо, як ті арабські держави, ісламські держави, які розвиваються, які запозичили цю технологію в силу того, що мають для того ресурс, там відбувається внутрішня трансформація. Не так швидко, мабуть, ніж багатьом хотілося, але відбувається. Подивіться, як закінчилася арабська весна в різних арабських державах.
Ну, в деяких державах колапс, як, наприклад, цей Лівія. Ну, в деяких країнах нормальні трансформації складні відбулися, як, наприклад, в Єгипті. Десь ще краще, як в Тунісі. А десь відбулася лібералізація режимів, як в Саудовській Аравії, як в Об'єднаних Арабських Еміратах, як в Бахрейні. Ну, ми ж розуміємо, що там дійсно лібералізувалися режими після того, як стикнулося з цими викликами арабської весни. Тому до чого це все веду? Що я не належу до тих, хто вважає, що ота от територія, яка сьогодні називається Російська Федерація, населена якимось специфічним різновидом людини, яку не можна навчити жити цивілізовано. Можна. Тому що я згадую ту фразу, знаєте, Кандаліза Рай в своїй книжці про неї писала, що на одній з нарад, ну, там велика десь ООН, чи я не знаю, де вони там засідали, і німці там, от, до речі, про ісламські держави сказали, ні, ну, у них просто в культурі оця є зневага до демократії, вони не демократичні за своєю природою. І Кандаліза Рай каже, слухайте, я чинила не дуже дипломатично, і людина на моєму рівні могла б не дозволити собі такого сказати, а я не втримався, сказала, а німці до 45-го року дуже сильно були демократичними. Але тим не менше ми бачимо, що все-таки створення певних паттернів культури, ну, їх може опанувати всі. Тому я в цьому аспекті все-таки розумію, що за наявності нинішнього політичного режиму в Росії, за наявністю тих паттернів культури, які сьогодні в Росії є, цим режимом продукуються. І якими цей режим обумовлений, зрозуміло, це далі буде тривати. Але замість того, щоб будувати оце, знаєте, типу, стіну Яценюка, мені хотілося, щоб ми все-таки би рухалися. Ми, я маю на увазі, не українців, а світ. В бік того, щоб давати можливість для розвитку і входження в цивілізований світ усім тим людям, які на сьогоднішній день чіпляються за якісь віджилі, архаїчні уявлення про світ. Вони все одно вимруть ці уявлення. Почули, не тому, що вас, вони добрі чи погані. Світ так влаштовано. Почули. Дякую. Дякую, що допомагали не просто розбиратися, а ще й ми поговорили на такі більш філософські питання про наше майбутнє, яке торкнеться, зокрема, і нас, і наших сусідів, да, і загалом глобальної безпеки. Дякуємо. Валентин Гладких, політолог, долучався до нас сьогодні в студії. Дякую, що знайшли час. До слова, війна Росії проти України та загострення між Ізраїлем та бойовиками Хамас, вони ще й завдають шкоди, не здогадаєтеся, ментальному здоров'ю. Ось такі висновки зробили в Американській психологічній асоціації. Там вважають, що перегляд новин, сюжетів, соцмережі, контентом із зони бойових дій впливають на психіку так само, якби людина знаходилася безпосередньо у місці конфлікту. Нервова система, мовляв, реагує на побачене тривожністю, переживанням, безсонню, депресією. Тому американські психологи закликають до медійної гігієни обмежити, наприклад, час на новини до 30 хвилин на день. А що кажуть наші фахівці, що кажуть наші психологи, запитаємо в Ольги Швець, військової психологині. Пані Олю, вітаємо вас. Вітаю вас. Для початку, поясніть, будь ласка, коротко, але ємко і зрозуміло, чим відрізняється звичайний психолог-психотерапевт від військового? Ну, це, мабуть, очевидно, військовий психолог, він працює з військовим. Частіше в зоні виконання бойових завдань він займається відбором, підготовкою, сумом і відновленням військових пісень. Зараз відновимо зв'язок з вами, пані Ольгу, у вас певні проблеми. Ну, насправді, найголовніше питання, що ми розуміємо, да, точніше, що бойові дії, вони спричиняють психічні розлади, і для цього є і державні, зокрема, програми, куди можна звернутися, щонайменше, якщо не маєте змоги просто фізичної зараз, наприклад, звернутися до спеціаліста. Є, зокрема, програма «Ти як», так, де можна, в принципі, на сайті за допомогою гарячої лінії так, допомогти собі. Також пам'ятаємо, що є і способи допомогти собі самостійно. Ми сьогодні, до речі, про них поговоримо трошки згодом. Утім, пам'ятайте, що абсолютно не соромно, немає тут нічого такого. Якщо почуваєте себе в небезпеці, почуваєте тривожність, якщо бачите, що таким чином відбилося на вашій психіці ті злочини, які чинять нині окупанти російські на нашій землі, звертайтеся до спеціалістів. А от з якими найпопулярнішими, скажімо так, ну, в лапках, проблемами стикаються українці через бойові дії, поговоримо, зокрема, далі. Катя, ти, до слова, на собі якось відчула якісь, ймовірно, зміни? Ну, насправді я маю, напевно, всю ту картину, яку має зараз, з
на жаль, об'єктивних причин через війну більшість українців. Я це відчуваю на собі, я це відчуваю по дітях, я бачу, як реагують старші люди в нашій родині. І справді, особливо ті, хто, моя бабуся, наприклад, вона пам'ятала ще Другу світову, вона була тоді маленькою дівчинкою, і її надзвичайно в перші дні, зараз її немає вже, царство небесне, але її в перші дні дуже лякали гучні звуки. Це просто було страшно, неймовірно страшно. Пані Оля, з нами знову на зв'язку Ольга Швець, військова психологиня. Пані Олю, розуміємо, що ви, вочевидь, з тих психологів військових, хто працює безпосередньо поруч із лінією зіткнення. Це так? Так, так. Яка робота у вас там? З чим до вас звертаються бійці? Чи це ви звертаєтесь до них з пропозицією допомогти? Як відбувається ця комунікація, як відбувається ваша робота там? Бо уявити, що ви сидите в затишному кабінеті і до вас по черзі приходять стражденні, ментально я собі цього не уявляю. Я розумію, що це все відбувається під звуки вибухів, під страшенний шум, під гуркотіння. Що це? Ну, ви правильно кажете, немає ніякого затишного кабінету, і основна робота психолога саме от на лінії зіткнення – це побачити вчасно якісь порушення або якісь, ну, такі речі, які насторожують, зміну поведінки, тому що не завжди військовослужбовці, вони можуть самостійно, тобто, усвідомити якісь речі, тому що вони зайняті, вони працюють, вони виходять на завдання, потім повертаються, тому от завдання психолога саме на лінії зіткнення – це спостерігати, побачити вчасно, якщо потрібно надати допомогу, да, це кризова інтервенція називається, коли бачиш, що людина знаходиться в стресовому стані і в неї, ну, явно якісь є ознаки того, що вона потребує допомоги, то ми не чекаємо, поки до нас звернуться, ми самі пропонуємо, і навіть інколи там це буває не пропозиція, а от, ну, так, наполягаємо, да, на тому, що потрібно там або поговорити, або ще щось. От. Кризова інтервенція – це коли людина в стані вже, на яку стрес подіяв дуже гострою, вона потребує термінової допомоги. Да? Тому тут підключаються фахівці, і вони вже людину приводять до, ну, такого робочого стану. А найчастіші запити, з чим звертаються? Ну, хлопці, знаєте, дівчата? Частіше за все хлопці звертаються тоді, коли вони дуже виснажуються, а коли організм виснажений, то стрес він так швидше чіпляється, да? То у цьому виснаженому стані звертаються з моментами, там десь більш страшно стає, розгубленість якась з'являється, нав'язливі думки. От, у такому втомленої людини дуже часто от такі нав'язливі думки з'являються. От цим останнім часом. І ще таке дуже важливе, потрібно вчасно помітити, от коли легка контузія, не всі військовослужбовці на це звертають увагу, вони, ну, нехтують цим, да? От фахівець з ментального здоров'я, він також повинен побачити і наголосити на допомозі і на тому, щоб людина звернулася до лікаря, до медика або в стабілізаційний центр для того, щоб отримати допомогу саме ще й соматичними проявами, коли при контузії. Нас зараз чують багато військовослужбовців, українців. Ймовірно, ви зможете дати ось такі маркери, скажімо так, червоні лінії, на які варто звернути увагу. Тобто після от яких симптомів людина має зрозуміти, що самостійно вона може не впоратися, їй вже конче необхідно звернутися до саме спеціаліста. Тобто от, ну, ми розуміємо, що там просто там погані сни чи тривожний сон, ну, можна звернутися вже, наприклад, і тобі допоможуть, ймовірно, з'ясуємо причину. Утім, є певні от моменти, після яких вже точно треба звертатися до спеціаліста. Чи можете такі назвати? Ну, по-перше, коли людина вже помічає, що це заважає якості життя. Да? От, тобто, крім того, що людина погано спить, їй, ну, як ви сказали, да, можуть там поганий сон бути, то це можуть бути, як я вже сказала, нав'язливі якісь думки постійні, які повертають людину в якийсь момент, який вона пережила. І вони його постійно супроводжують, і він вже, ну, як не може від них самостійно відмовитися від цих думок. Також це може бути, що
розлади пов'язані з концентрацією. Да? Людина не може самостійно вже якось сконцентруватися, вона постійно роздратована або навпаки розгублена якась. Оце теж такий один з симптомів. Потім, коли людина явно відчуває, що вона не хоче їсти. Да? Тобто дуже важливо, щоб військовослужбовці притримувалися усіх обов'язкових правил їсти, пити і відпочивати. Да? Якщо людина розуміє, що в неї вже є якісь відхилення від цього, да? Тобто їй не хочеться їсти або взагалі не хочеться спати, от, це теж такий один з симптомів. Потім, коли в неї погіршується зір, слух, тобто якісь, можливо, марення ще от слухові з'являються, це теж такі симптоми. Це і при втомі може бути, і в тому ж випадку, і ще й при якихось таких от психологічних моментах. Пані Олю, ми розуміємо, що усіх нас будуть вже, власне, ми отримуємо ці проблеми, коли наші друзі, наші рідні повертаються з фронту, ми спостерігаємо, що вони змінюємося, і ми самі, ті, хто лишається в тилу, з якими проблемами ми зіштовхнемося після перемоги. Вже зіштовхуємося, але після перемоги, яка неодмінно настане, їх буде маса, це буде настільки очевидно. Що це буде і як справлятися? Знаєте, вже помічаємо, і це вже не тільки так от нас окремі якісь випадки, але дуже часто до нас звертаються, і до мене теж звертаються з цивільні, які от вони втрачають якісь життєві сенси. Да? Тому що постійно ми знаходимося в цьому інформаційному такому стрес в інформаційному просторі, він максимально сконцентрований, да, і домашніх багато проблем, дуже багато хто виїхав до у когось, друзі повідомили, тобто змінилося наше соціальне оточення, і люди втрачають оці життєві сенси. От нам потрібно буде заново вчитися їх бачити, або інколи навіть саме ще вибудовувати заново. Це така, от мені здається, найсуттєвіша ситуація. Тому що коли людина бачить мету, бачить ціль, їй дуже простіше налагодити своє повсякденне життя. А коли оце втрачається, це бачення перспективи не просто короткострокової, а трошки довгострокової, тут тоді і психологічних багато складнощів виникає. Пані Олю, а ця мета, вона має бути якоюсь далекоглядною на перспективу, чи це можуть бути якісь умовно оперативні цілі, які там ти от здобув, тобі допомогло, ти стабілізувався? Що це має бути? Тільки 30 секунд, будь ласка, пані Ольга. Да. От ми так і радимо, що не намагайтеся дивитися дуже далеко наперед. Угу. Да, ставте собі такі маленькі, короткострокові цілі, досягайте їх як крок за кроком, і тоді ви побачите оцю дорогу таку вперед і вперед. Тому сконцентруватися потрібно саме на оцих от маленьких короткострокових цілях. Тобто результат тут і зараз. Це. Так, тут і зараз, зафіксувати, да. Дякуємо. Ольга Швець, військова психологиня, була разом з нами. Дякуємо вам надзвичайно. А розуміємо, що усі проблеми не будуть накопичуватися психологічно, зокрема, і сьогодні ми говорили про реакцію міжнародної спільноти на дії Росії. Все це, пам'ятайте, вирішується на полі бою в першу чергу, і абсолютно будь-яка підтримка, і що політична, що фінансова, а наш психологічний стан теж в першу чергу залежить від наших захисників. Тому пам'ятаємо, не лише віримо у сили оборони, а й підтримуємо їх. А останні 2 години вас намагалися заспокоювати та інформувати. Олексій Гуман, Катерина Деркач, вдячні вам за довіру, за те, що ви були ці 2 години з нами. Побачимось.